Ярослав Івашкевич, Шопен, переклад з польської, видавництво «Музична Україна», Київ, 1989 рік. Читає Галина Шумська. Біографічна повість видатного польського письменника, літературного та музичного критика Івашкевича, 1894-1980 роки, присвячені життєвому та творчому шляху геніального композитора, який показано на широкому суспільному фоні. Книга знайомить також із сторінками життя Ліста, Шумана, Жорж Санд, Бальзака, Делакруа та інших. Видання адресоване молоді, старшокласникам, широкому колу читачів. Від автора. Моя нова, третя вже книга про Шопена не претендує на науковість. Це утілений у літературну форму виклад моїх знань і здогадів про Шопена. Може, лиш у кількох місцях ці здогади виливаються у щось подібне до белетристичних сценок. Все інше – фактичний матеріал. Хоч написанню цієї скромної праці передувало вивчення вельми багатої літератури, я у процесі роботи намагався забувати прочитане. Зате наполегливо старався розшифрувати смисл того, про що розповідає у своїх листах сам Шопен. У цьому мені допомогли також його сучасники, які писали до нього і про нього. А роки, що минули після смерті нашого великого композитора, наклали прикрі нашарування легенд і непорозумінь на його біографію та оцінку його творчості. Поділяючи думку Теофіля Квятковського, що Шопен був чистий, як сльоза, я намагався очистити від того намолу його життя і творчість. В міру звільнення від наносного проявляється надзвичайно чіткий профіль художника. Благородство його особистості, його виняткова безкомпромісність і цілеспрямованість майже не знають собі рівних. Мені хотілося ще раз нагадати читачеві про незвичайні риси характеру цієї людини і разом з тим поміркувати над долею його творчості. Зізнаюсь, що не меншою спокусою, яка спонукала мене взятися за цю працю, стало бажання побути з Шопеном, говорити з ним, відповідати на його запитання. Ось так із сплетіння особистих і об'єктивних причин народилась ця книга, що не претендує на місце ні серед монографій, ні серед наукових розвідок. Вона – плід моєї любові до мистецтва Шопена і його неповторного «я», мого жадання поділитися цим всевладним почуттям з читачами. Дочкам моїм, Марії та Терезі, присвячую я цю книгу. Цілі моря чорнила проливаються іноді через дрібниці. Коли вікарій Брухівського приходу під Сохачевом, повернувшись на другий день Великодня до свого костьолу з хрестин, що відбулися у Железовій Волі, заходився коло метрики щойно охрещеного немовляти, він навіть і в гадці не мав, які наслідки спричинить його неуважність. «А коли знайшлося це дитя?» – запитався він в органіста. Той був добряче підхмелений. Батько новонародженого, як істинний француз, добре розумівся на вині. «А звідки я знаю?» – відказав органіст. «Говорив, нібито йому 2 місяці». «Отже, – застановився ксьонц, – 2 місяці? А, значить, народився 23 лютого. Пиши, голубе, 23 лютого».
Ну, може, ще й не зовсім виповнилося маляті 2 місяці. Ну, то наприклад, 22 лютого. Правильно, сказав органіст і почав писати, промовляючи вголос те, що занотовує. Я, вище названий, Юзеф Моравський, брохівський вікарій, виконав обряд хрещення немовляти, народженого вельможним Миколаєм. А як пишеться це прізвище? Запитав органіст у ксьондза. А Бог його відає. Якесь нешляхетне це прізвище. Пиши, голубе, як знаєш. Сина шановного пана Хопена. Примітка. Органіст, не знаючи французької мови, вимовляє прізвище на польський лад. Неважко уявити собі ось таку сценку в ризниці старого брухівського костьолу-фортеці о кількох вежах. І можна припустити, що саме так вона й відбувалась. А що вже опісля надискутовано з приводу цієї дати, понавигадувано і понаписувано? Та звідки ж той ксьонц міг знати, що він ото хрестив найбільшого, найславетнішого польського композитора? І що день його народження стане на довгі роки для всіх поляків дуже важливою датою? Насправді ж, Фредерік Францішек Шопен народився, скоріш за все, 1 березня 1810 року. Принаймні, сам Шопен кілька разів підтверджував це. Ту ж саму дату згадує у своєму листі і мати його, а вона ж то, мабуть, краще за всіх знала це. Вирішальною в цій справі є, на мою думку, згадка Джейн Стірлінг в листі до сестри Шопена Людвіки Янджеєвич від 1 березня 1851 року. Міс Стірлінг, пишучи про те, що того дня вона була на цвинтарі Перлашес, додає: «Ми поклали там квіти. Про сьогоднішні роковини знаю тут тільки я і радію з того. А він колись мені казав: тільки моя мати, моя родина, хазяйка пансіонату та оце ви знаєте день мого народження. І ви згадаєте про нього». Текст важкий для перекладу через недоладну французьку мову міс Стірлінг. Подібні помилки при виписуванні метрик траплялися дуже часто. Спричиняло її головним чином те, що хрестини відбувалися на дому, а вже потім органіст, що вів парафіяльні книги, оформляв потрібний документ на новонародженого і записував його у книгу. При цьому робилося безліч помилок. Автор цих рядків також став жертвою подібної помилки, з якої не міг виплутатися протягом цілого життя, яка й зараз буває причиною несподіваних труднощів. З метою запобігання таким казусам лише у 20-х роках нинішнього століття було видано декрет, яким зобов'язувалося хрестити дітей лише у костьолах. У Народній Польщі належиться реєструвати новонародженого протягом тижня з часу появи його на світ. Тож будемо сподіватися, що майбутній Шопен, нехай же їх буде якнайбільше, не матиме вже подібних клопотів, а біографи народжених нині великих людей не провадитимуть зайвих суперечок, які точаться з приводу встановлення дати народження Шопена чи Бетховена. Але якщо немає істотного значення, якого дня народився Шопен, 22 лютого чи 1 березня, то рік його народження припадає на вельми знаменну епоху. То був час апогея Наполеонової слави, що передував епосі розчарувань. В ті роки народжувалась велика когорта романтиків другого покоління,
тих, що обманулися у своїх сподіваннях, переживши 1830 і 1848 роки. Тоді народилися Шуман, Ліст, Вагнер, Словацький, Красінський. Неповторна плеяда геніїв. Ця епоха великою мірою відбилася на формуванні особистості Шопена. Поклала карб на його характер. Обдарувала його також тим єдиним звучанням, звучанням могутності й печалі, за яким так легко пізнати будь-який його твір. Дитинство і юність Шопена пов'язують, як правило, з Железовою Волею та її мазовецьким пейзажем. Зі спокійним плином утрати, яка протікає там, з вербами вздовж шляху до Сухачева, з рівниною, над якою вивишаються округлі вежі Брохівського костьолу. Забувається при тому, що майже через півроку після народження Фредерика перевезли до Варшави, а відтоді його доля аж до 21-го року життя пов'язана із столицею Польщі. Коли вже говорити про його сільські зв'язки з рідною землею, то, як бачимо, вони більше спрямовані в бік Куяв і навіть Помор'я. Куяви відіграють особливу роль у житті нашого композитора. Звідти походила його мати. З її уст він, напевне, вперше почув куявяки. Оті найприкметніші польські мелодії, сповнені солодкої внутрішньої сили та смутку, що оспівують долю селянина в рівнинних, безлісних і убогих околицях нашої батьківщини. До Куяв виїздив він на канікули, на ті пам'ятні канікули, з яких привозив запас здоров'я і гарного настрою. Та, запевне ж, і пісеньок. Зрештою, знав він також і Мазовію, і Ловеччину, і Любельщину. Бував у Марильських, в Пенчицях, у тому самому, напевне, дворі, який зараз видно з Гродзинської електрички, регули Творки. Утопає він в зарослі старих дерев, мов у букеті. Була він у пані Прощак, в її зразковому господарському маєтку Санники за Сохачевом, за Бзурою. Бував у Титуса Войцеховського у Потужині, де його так зачарували береза під вікнами. Знав він усю Польщу. Але передусім, від дня переїзду його батьків із Железової Волі до останньої миті перебування його на батьківщині, був він варшав'янином. Якщо називав себе темним мазуром, то мав при цьому на думці Варшаву як столицю Мазовії. Я сказав би навіть більше. Шопен до кінця свого життя залишався не лише поляком, але саме варшав'янином, як це відзначив у некролозі Норвід. Йому були притаманні всі позитивні риси мешканців Варшави. Негативних мало. Як відомо, варшав'яни не завжди мають добру славу серед своїх земляків з інших країв Польщі. Про них кажуть «пустомолот варшавський». Так от, у Шопена цієї риси й сліду не було. Не кажучи вже про його творчість, де весь матеріал такий благородний, де немає жодного зайвого такту. В особистому житті, у ставленні до себе і свого мистецтва, Шопен ані на хвилину не стає пустомолотом. Одначе він має варшавський гумор, так само, як і здатність вміти бачити в усьому щось хороше чи забавне. У ставленні до людей також. Ні Тальберг, ні інші дуті величини не введуть його в оману. А він не з тих, кого можна засліпити брильянтовими запонками чи
фортепіано, що добувається за допомогою педалі. Не дається обкрутити себе навколо пальця, і в цьому відношенні він справжній варшав'янин. Та не тільки в цих, але й в значно важливіших та серйозніших справах. Варшава виховували його між 10-ми і 30-ми роками 19-го століття, в епоху бурі й натиску, коли зароджувалися революційні та демократичні рухи, в епоху посилення патріотичних настроїв і дедалі зріліших роздумів про шляхи визволення вітчизни, про боротьбу в цілім світі за суспільну і політичну справедливість. Виховувала його Варшава, сповнена шумом кав'ярень і брязкотом приховуваної зброї. Виховувала його Варшава, провінціальна, принижена, сповнена разючих контрастів, але завжди жива. Варшава, що гостро реагувала на будь-яку подію і мала про неї свою незалежну думку. Шопен не був політиком і не дуже розумівся на тому, що саме діється навколо нього. Але вразливе серце поляка і артиста переймалося цими настроями. Він відчував їх нервами, відгадував інтуїцією художника. Так само відчував він загальноєвропейську атмосферу. І в його романтичній творчості також відбилися європейські настрої, що панували в ці бурхливі десятиліття великого віку. Під натиском тієї атмосфери Шопен став її виразником, підносячи тимчасове, скороминуче до вічних загальнолюдських цінностей. Посередником між Шопеном і широким світом стала Варшава. Посередником між ним і Варшавою був його родинний дім. Варто пильніше приглянутися до цього незвичайного дому, адже він багато в чому визначив долю Шопена та його музики. У дотеперішніх дослідженнях про Шопена надто мало уваги приділялося тому, в який спосіб формувалися характер, інтелект і почуття цієї незвичайної людини. Надто часто Шопен з'являється у книгах як Мінерва з голови Зевса, цілком готовий. Справді, то був геній, дозрілий дуже рано. Але ж формували його домівка, школа, варшавське середовище і село. Зрештою, і стиль його музики не був від початку до кінця оригінальним, хоч іще з дитинства гризли його, як він писав до Ельснера, ідея створення для себе нового світу. Тож для створення того світу він користувався матеріалами, вже знаними до нього, запозиченими. Повними пригорщами черпав він із творів Гумеля, Фільда, Шимановської. Так само і його внутрішній світ. Спосіб мислення і почуття складалися з елементів, вироблених у ньому оточенням, суспільством. Я назвав дім Шопенів особливим домом. Це один з небагатьох прикладів родини, члени якої зжилися на основі просто таки надзвичайної прив'язаності. В той час, як Бетховен мусив воювати з батьком п'яницею, а з раннього дитинства осиротілий Бах був відданий на ласку і неласку брата, Шопен у своєму родинному гнізді був оточений сердечною любов'ю матері, батька і сестер. Хоч це відомо кожному шопенознавцеві, одначе досі родині Фредеріка приділялося мало уваги. Бракує нам, наприклад, більш докладних праць про його сестер. А проте стосунки між Шопеном і його сестрою Людвікою Єджеєвич –
повірницею його юності, свідком його кохання до Жорж Санд і свідком його смерті, напевне, зобов'язують нас пильніше зайнятися особистістю цієї жінки. Якщо так багато пишеться про жінок і коханок, а великих людей, про їхніх матерів, то чому так мало говориться про їхніх сестер? А тим часом саме від сестер залежала атмосфера дитинства таких митців, як Шопен чи Шимановський. Дуже мало уваги приділяється також батькам Шопена. Щоправда, останнім часом, завдяки тому, що знайшовся юнацький лист Миколая Шопена і остаточно встановлено його походження, ми вже щось знаємо про батька Фредеріка, але все ще надто мало. А тим часом, саме лише вивчення його листів до сина дає нам багатий матеріал для характеристики його особи. Про матір Шопена до останнього часу ми не знали нічого. Пролилося трохи світла на її походження, коли було розшукано її метрику, що, між іншим, дозволило нарешті точно встановити день її народження. Але попри всі ці недавно виявлені документи, доля Фредерикового батька Миколая Шопена не зовсім ясна для нас. Ми вже знаємо, що народився він у невеличкому селі Мареневіль у Лотарінгії, нинішній департамент Вогези, в родині батька Франсіса і матері Маргарити, уродженої Дефлін. Знаємо також, що Мареневіль був одним з маєтків Міхала Паца, польського вельможі, який опинився в Лотарінгії, мабуть, завдяки тим зв'язкам, які встановилися між цим князівством і Польщею за часів короля Лещинського. Таким чином, Миколай Шопен ще з дитинства перебував у сфері польських інтересів. Ще хлопчиком він приїздить до Польщі разом з управителем маєтку Міхала Паца, якимсь Адамом Вейдліхом. Тут він займається справами паців. Очевидно, працює в конторі управління їхніми маєтками. 1790 року в листі з Варшави до своїх батьків він пише, що мав оце недавно вирушити до Страсбурга, аби закінчити там згадані справи за дорученням пана Вейдліха. Але цьому завадила Французька революція. Видно, що вже в 19 років він заслуговував на цілковиту довіру своїх хазяїв, коли йому доручалося залагодження грошових справ за кордоном. Напевне, за часів тієї служби освоїв Миколай Шопен банково-фінансові справи і зацікавився ними. А його пристрасть до ощадливості, до якої неодноразово безрезультатно закликав він сина, слід безперечно віднести на карб його французького походження. Оце й усе, що ми знаємо про життя Миколая Шопена в молодості. Далі йдуть самі лише знаки запитання. Перш за все, звідки взялась у Миколая Шопена та висока інтелектуальна культура, яку він виявляє у своїх листах до сина? Звідки ті блискучі манери й освіченість, завдяки яким відкритий Шопенами пансіонат мав таке високе реноме у Варшаві? А Фредерик належав до найбільш вихованих людей Європи. Що Миколай Шопен у якийсь спосіб дістав освіту в Польщі, це вже не підлягає сумніву. Щоб переконатися в цьому, досить порівняти французьку мову його листа, написаного в 1790 році, з безпомилковою, виробленою на блискучій прозі XVIII століття, французькою мовою, якою він писав листи до сина через 40 років. Він повинен був мати видатні лінгвістичні здібності,
досить таки рідкісні у французів, якщо згодом став викладачем німецької мови. Цілковито опанував він польську мову, і часом йому було легше писати по-польськи, ніж по-французьки. Перейнятий зворушливою чулістю і занепокоєнням віршик, написаний ним для Фредерика по-польськи, свідчить також про те, що він почитував польських поетів XVI століття. Принаймні, пісні й колядки, що друкувалися в молитовниках, оскільки вживає у цьому віршикові риму «п'йорем юж вєм». Хоч це, мабуть, ще не є проба асонансу чи провіщення поезії скамандритів. Питання виникають і далі. Чому Миколай, котрий у згаданому листі до батьків висловлює побоювання мобілізації до французької армії, будучи в чужому краю і роблячи тут помаленьку свою кар'єру, я шкодував би, якби мені довелося покинути його для того, щоб стати солдатом, хоч би навіть і на батьківщині. 3 роками пізніше вступає до лав Костюшківської повстанської армії і бере участь у боях під Варшавою як солдат Кілінського. Робить це він задля того самого опікуна Вейдліха, котрий осипає його ласками. Чи спонукає його до цього почуття патріотизму по відношенню до новообраної, тепер уже на все життя, батьківщини? Якщо стільки питань виникає, коли йдеться про зовнішні факти життя Миколая Шопена, то склад думок, характер його досить чітко вимальовується в листах, що залишилися після нього. Незважаючи на своє походження з лотарінських селян і одруження з польською дворянкою, Миколай Шопен – типовий представник буржуазії, тієї самої буржуазії, яка, перемігши у французькій революції, на певний час стає рушієм прогресу у цілій Європі. І між 1815-1848 роками справляє вирішальний вплив на її життя. Опинившись у Варшаві, а й будучи зв'язаний з поступом польської буржуазії, Миколай Шопен стає таким самим міщанином, як і інші, випадково осілі в столиці представники того класу, що мали сильний вплив на розвиток нашої культури. Недарма одним з найближчих знайомих подружжя Шопенів і частим гостем у їхньому салоні був Самуель Богоміл Лінде, творець польського словника. Типовий варшавський міщанин, так само як і Кольберг чи Ельснер. Миколай Шопен відзначався граничною ясністю розуму, не позбавленого певної сухості. Вмів досить тверезо оцінювати людей, вловлювати егоїстичні і чисто матеріальні мотиви їхніх вчинків. Умів примирятися з доконаними фактами і пристосовуватися до нових умов. Здається, пан Миколай скептично ставився до релігії, хоч він ніколи не говорив відверто про ці матерії, очевидно, не бажаючи образити дружину. Цитата, щоправда, не точна, з Вольтера, Кандід, вказує на джерело цього скептицизму, а можливо й на формування його світогляду в цілому. Діловите, досить скрупульозне ставлення його до грошових справ просто пояснюється його характером. Його вміння економити вражаюче. Із свого викладацького заробітку та прибутків від пансіону він зумів викроїти 20 тисяч карбованців, відданих у борг, певна річ, без віддачі його кумирові Міхалу Скарпекові. Дружина й діти люблять його. Але не можна звільнитися від враження, що в їхньому ставленні до нього повага бере гору над любов'ю. Всі вони трохи побоюються сухуватого татка. Пані Юстина робить борги, але не наважується говорити про це чоловікові.
воліє краще звернутися до сина, котрий надмірно працює на чужині. Вдома вона не признається про цей фінансовий злочин. Можна собі уявити, як солідний виходець з лотарингії ставився до таких легковажних вчинків, як позичання грошей. Та ще без будь-якої впевненості в тому, що їх удасться сплатити. Його культура, як і буржуазна культура взагалі, за визначенням Іполіта Тена, основувались на довір'ї до власного розуму і на культі практицизму, конкретності, абсолютно певних справ. Звідси його вміння пристосовуватися. Вихований 18 століттям, Миколай Шопен і в музикальних смаках залишався вірним своїй епосі. Як і Фрідріх ІІ, покровитель Баха і творець прусської могутності, він погравав на флейті. Одначе гідна подиву його культура і інтелект, які він виявив при оцінці вартості синового мистецтва, хоч воно, точніше кажучи, належало вже зовсім іншій епосі, з цього видно, що Миколай Шопен не обмежував свого інтелектуального горизонту. Різноманітні обставини дозволяють зробити висновок, що батько Фредерика належав до тогочасного варшавського масонства. Правду кажучи, мало хто з видатних осіб тієї доби, Королівства Польського, не належав до таємних товариств. Шопен батько, напевне, брав участь у зборах гуртків консервативного напряму, бо політичні погляди, які він висловлював у листах до сина, відзначаються цілковитим нерозумінням визвольного руху. Чи був сам Фредерік масоном? Це питання залишається відкритим. Його стосунки з Войцехом Гжималою, з паризьким банкіром Лео, здавалося б, натякають на це. А в домі Шопенів панувала сильна індивідуальність пана Миколая, до того чудового педагога, що вмів тримати в руках вірених його опіці паничів. З його вишуканими манерами, стриманістю у виявленні почуттів, з його холодним самовладанням різко контрастував м'який тон господині дому. Що пан Миколай цінував благородність її почуттів і, може, навіть відчував брак їх у себе, про це свідчать його листи. «Ти ж знаєш її чулість», – пише він в одному з них до Фредеріка про матір. А з усіх членів родини Шопенів про матір Фредеріка, як уже мовилося, ми, на жаль, знаємо найменше. А потрібно було б знати найбільше. Вплив матері на Фредеріка мав бути найбільш значним і найтривалішим. Нестачу відомостей про неї спричинила її явна відраза до писання. Між листами батька і сестер Фредеріка збереглося всього лише два листи пані Юстини. А що листи її не пропали, а взагалі не були написані, свідчить те, що пан Миколай завжди говорить в листах і від її імені, часто дописуючи в кінці листа «Мама твоя і я обіймаємо тебе сердечно». Донедавна ми навіть не знали, коли і де вона народилася. Говорилося тільки, що вона була родичкою скарбиків. Звичайно ж, вона мала б бути родичкою, коли скарбики Євгеніуш і Юстина, нічим, здається, більше й невідомі, тримали її над купіллю під час хрещення, і навіть ім'я дістала таке, як у пані Скарбик. Таке сентиментально-старомодне. З 18 століття, що асоціюється з творчістю Карпінського. Але, мабуть, вона походила з підупалої родини,
коли прізвище її матері навіть і не згадується. Не знаємо також, на якому становищі була вона в домі скарбиків у Железовій Волі, де, засидівшись, як на ті часи в дівках, 24 роки, пошлюбили на 11 років старшого за себе гувернера-француза, що для шляхтянки вважалось тоді великим мезальянсом. Навіть якщо взяти до уваги, що пані Скарбик, у якої в нахлібницях перебувала панна Юстина, сама була з буржуазної родини, дочкою торунського банкіра, та на добавок ще й розведена. З усього цього можна зробити висновок, що був то шлюб за коханням. Свідчить про це й те, що жили вони в надзвичайній згоді та гармонійні лагідні стосунки між подружжям і той теплий тон, який панував при їхньому домашньому вогнищі. Говорить за це також культ Железової Волі, місця їх перших зустрічей, і Брохівського храму, де вони вінчалися. Коли виходила заміж їхня старша дочка Людвіка, то для шлюбного обряду вони вибрали саме цей костьол. Люди в нещасливому шлюбі не прагнуть до того, аби їх діти входили в подружнє життя через ті самі ворота, що й вони. Фредерик був дуже прив'язаний до матері. Тереза Водзінська пише в одному з листів до нього: «Ти, який є таким хорошим сином». На ту любов мати заслуговувала своєю добротою і чулістю. Коли син сусідки Шопенів, будучи в еміграції, заблукав до Парижа, то на прохання матері Людвіка пише Фредерикові, щоб він прийняв того у себе, бо на чужині так приємно зустріти когось із знайомих. Цей факт свідчить не лише про велику делікатність почуттів пані Шопен, але також і про її велику нехіть до пера, коли вона не сама пише до сина, а доручає це дочці. З написаного самою панею Юстиною видно, що вона була дуже релігійна, розуміючи релігію по-старопольському. Крім того, ми знаємо, що вона була музикальна, грала на фортепіано і гарно співала. Отож, одним з найневідкладніших завдань шопенознавців повинно стати детальне вивчення біографії матері нашого композитора, її характеристика. Незважаючи на бурі, що раз по раз шаленіють над нашою вітчизною, та страшне нищення, якого зазнали шопенівські матеріали, час від часу знаходяться ще безцінні реліквії, вцілілі від вогню. Досить сказати, що такі важливі документи, як актовий запис про хрещення пані Юстини і лист пана Миколая до батьків, було віднайдено після останньої війни. Лист, щоправда, у Франції, але й Францію не минуло воєнне лихоліття. Особливо місцевість, де проживала родина пана Миколая. Так само дуже мало знаємо ми і про сестер Шопена, з якими його пов'язувала сердечна приязнь. Між ними встановилися такі товариські стосунки дружби і взаєморозуміння, які можливі лише в родині, де панує любов. Щось із такої чарівної атмосфери потрафив відтворити лише Толстой. Коли читаєш листи Шопена та його сестер, коли чуєш про їхні забави, бесіди, театральні вистави, мимоволі пригадуються діти Ростових з «Війни і миру». І помимо несхожості звичаїв, тої величезної різниці сфер, там поміщицтво, тут скромні міщани, але та сама духовна, інтелектуальна культура, французьке виховання і до певної міри та сама відірваність от дійсності. А є тут навіть прототип Сонечки, ота сама Зузка, про яку Новачинський
поневигадував стільки небелиць, кидаючи при тому тінь на старого Кольберга. Зузька була, очевидно, не служниця, сільська дівчина, а родичка пані Юстини, яка взяла її до себе, щоб допомагала їй порядкувати у клопітному, що й казати, пансіонаті для паничів. Кілька разів Шопен згадує про неї у своїх листах, трактуючи її на рівні з сестрами, чого він ні за що не робив би, якби вона була нянею, вихователькою чи ще кимсь у подібній ролі. Джейн Стірлінг, що добре була поінформована про родинні стосунки Шопенів, у листах до Людвіки називає її «тітонька» і, видно, вважає її за повноправного члена родини, коли вже кладе від її імені вінок на могилу Фредеріка, так само, як і від імені членів сім'ї. Не було також у Шопена потреби вчитися у Зузьки сільських пісень. Для цього йому було досить железової волі, шафарнії, пенчиць, та врешті і сама пані Юстина, напевно ж, співала за фортепіано як сільські пісні, так і слобідські, міські, варшавські, сентиментальні та патріотичні, які справили величезний вплив на творчість Шопена, про що досі говорилося дуже рідко. Людвіка – типова варшав'янка, балакуча, сентиментальна, але розумна. Те, що вона могла заприязнитися з особою такої високої культури, як Жорж Санд, свідчить про її неабиякі здібності й освіченість. Людвіка, як старша сестра, була певною мірою опікункою Фредеріка, давала йому перші уроки гри на фортепіано, відзначалася великою музикальністю. Вона була повірницею Фредеріка, і часто вона єдина знала юнацькі секрети брата, таємниці його серця і кишені. Найчастіше їй він звірявся у своїх творчих справах. Вона відвідувала Фредеріка в Ноані і Парижі. Вона поспішила на поклик хворого брата, щоб побути при ньому в останні його години. Відблиск великого серця і блискучого розуму Фредеріка, його музикального генія, падав передусім на цю сестру. Дорожча за коханок, відданіша за найближчих друзів, вона була саме тією жінкою Шопена, якої йому не довелося зустріти серед тих, хто любив його розумовою, надуманою і нетривкою любов'ю. Про цю особу досі говорилося мимохідь і скоромовкою. Норвід лиш олівцем нарисував її профіль, що так нагадує риси брата. Ніхто не задумувався над тим, яку величезну роль відіграла вона в житті Фредеріка. Спершу це була лише перезріла дівиця, котру Фрицик хоч і дуже кохав, але, може, трохи легковажив. Обидві сестри Шопена відзначалися надзвичайною жіночністю і балакучістю, і він жартома називав їх бабами-пліткарками. Але заміжжя, діти перемінили її. Поступово вона зробилася матроною, дамою, поважною жінкою. Жорж Санд, Джейн Стірлінг любили її. По смерті Миколая Шопена вона замінила його, ставши главою осиротілої родини. В одному із своїх листів до брата Ізабелла Барцінська так пише про Людвіку. «Шкодую, завжди шкодую, що ти не знаєш Людвіки, котра посідає вже певну роль у суспільстві, тобто роль дружини і матері, а то б ти ще більше прив'язався до неї, бо важко знати її і не любити її щораз дужче, не цінувати її душі». У Людвіки своєрідна філософія, зрештою, дуже французька, чи то вроджена, чи то вироблена на читанні французьких класиків XVII століття,
Ларош-Фуко, Лабрюєра. Людвіку дуже цікавить людина, її характер, міжлюдські стосунки. Її листи рясніють сентенціями на цю тему, цілком гальського характеру. Наприклад, говорячи про колишніх вихованців свого батька, Міхала і Фредеріка Скарбиків, каже: «Найліпший спосіб зіпсувати людей – зробити так, щоб їм добре велося. В міру накопичення дорогоцінного металу серце твердіє і поступово так само на метал або й на камінь перетворюється». Таких сентенцій у Людвіки багато. Як видно з них, вона не плекала ілюзій щодо людей. Листи її чудові. У них наче на грамплетівці відбито живу мову, і часом просто не можна зрозуміти окремих речень. Лиш прочитавши вголос, вдається збагнути їх сенс. Для істориків мови, письменників, які хотіли б відтворити розмовну тогочасну мову, листи Людвіки Єнджієвич – то справжній скарб. Ми знаходимо в них чудові соковиті варшавські вирази. Скорочення фраз причудові. Тут відчувається щось іще з мови XVIII століття. Із Заблоцького, наприклад. Але вони вже свіжі, повнокровні, звучать по-нашому. Ані штучності, ані пози. Ця жінка, очевидно, відзначалася надзвичайною природністю і мала також щось від того чару елегантної простоти, притаманної її братові. Ельснер каже, що якби в інший спосіб була висловлена ця пропозиція, то не так швидко можна було б у ній розібратись. А так пальці знати, писала Людвіка в одному з листів про обурливу пропозицію Калькбреннера, щоб Шопен ще 3 роки вчився у нього на піаніста. Оте «так пальці знати» – чудовий вираз, гідний Фредра. Ця надзвичайна жінка, Шопенова повірниця, з гордістю доповідає йому, що приписку в його листі до батьків, адресовану їй особисто, вона, незважаючи на батьківський гнів, одразу ж затушувала. А в іншому листі, що погано зберігся, вона пише: «Якщо ти захочеш звіритися мені в усьому, то вклади для мене окремий листочок, бо навздогад не завжди можна на одну й ту ж думку натрапити. Краще буде, коли я знатиму саму лише правду». Можливо, тільки вона єдина і знала правду про Шопена. Зовсім інша, набагато простіша, Ізабелла Барцінська. Вона була видана заміж за гострого на язик чиновника, про характер якого у невтішних тонах пише Фредерікові Фелікс Водзінський. Бездітна, трохи втомлена сухістю батька і вічною засмученістю матері, в одному з листів вона пише: «Адже гарний настрій і насолоди у нас рідко бувають». Одним цим зітханням багато сказано про долю бідної жінки. Після виїзду Фредеріка з Польщі вона його ніколи більше не бачила. Завжди вона була на задньому плані. У своїх почуттях обмежувалася обожнюванням батьків, а особливо брата і сестри. Музикальна, розучувала твори брата для себе. Якось, згадуючи це музичення, вона писала: «Ну, та ніхто його не слухає, крім нас, бо ми кохаємо тебе. Тим-то я не для когось, скоріше не з гордощів, розучую твої твори, а лиш задля того, що ти – мій брат. І ніщо не відповідає моїй душі так, як ти». А як мало ми знаємо про бідну Емільку. Маємо лише один, та й то невдалий портрет її.
В альбомі «Шопен на батьківщині» вміщено ряд її дитячих листів, а вона ж і віршики пописувала, і комедійки, і по-французькому, і по-польському. Чого б тільки ми не дали сьогодні за те, аби мати яку-небудь фотографію або малюнок сценки з тих п'єсок, які для батьків на іменини розігрували Фрицик з Емількою під фортепіаний акомпанемент серйозної Людвіки. Але хоч ми і не знаємо ніяких деталей про ці вистави, одначе відомо, що Фредерик любив молодшу сестричку. Датуючи лист в річницю смерті Емільки, він із сумом згадує її. Усе це разом узяте дає нам уявлення про атмосферу в цій домівці. Лагідну, спокійну, принаймні не драматичну і дуже міщанську. Домівка і родина надавали дитячим та юнацьким рокам Шопена того м'якого тону щастя, отого тепла, якого йому потім так не вистачало в житті. До цієї родини ввійшов новий чоловік, з котрим Шопен, як пише Ельснер, поєднався через кохану Людвіку, його швагер Калясанти Єджеєвич. Потім другий, Антоній Барцинський. Обох їх Фредерик знав ще з дитинства. Калясанти, його називає Жорж Санд, був живою, цікавою постаттю, мав певні інтелектуальні і технічні зацікавлення. Барцинський створює враження надто сухої людини. Його листи наче службові рапорти. Щоправда, його листу, в якому він сповіщає Фредеріка про смерть батька і описує його кончину, не можна відмовити в літературних достоїнствах. Поза ріднею, першими посередниками між юним Шопеном і світом були його товариші й друзі. Вони розширювали його кругозір, але перш за все у цьому спілкуванні в ньому виробилася здатність пізнавати людей, яка часом була в молодого митця просто таки вражаюча. Дуже рано з'явилися в нього ці товариші й друзі, ще до того, як він пішов у школу, завдяки тому, що батьки по переїзді із Железової Волі до Варшави відкрили тут пансіонат для хлопців, своєрідну учнівську квартиру, поставлену на досить широку ногу. Давалися тут уроки мов і музики. За столом говорилося по-французьки. Все було в дуже доброму тоні. Вважалося шиком віддавати синів на проживання до панства Шопе. Одне слово, був це пансіонат для паничів, тим більше, що його потребувала тільки заможна сільська шляхта, бо сини міщан жили тут вдома у своїх батьків. Тому-то дитячі, отроцькі та юнацькі зв'язки Шопена були надто односторонні і, скоріше, імпонували його снобістським нахилам. Але була в цих зв'язках і вигідна сторона, дуже вигідна, адже друзі запрошували його на канікули до себе, в Шафарнію, Соколово, Санники, де відбувалися перші зустрічі його з мазовецькою і куявською природою, зустрічі з простим людом і його мистецтвом. Хоч, правду кажучи, ці контакти були поверхові, вони відбувалися через маєток, що істотно викривляло перспективу і часом зовсім спотворювало картину суспільних відносин. Але ж іншого способу пізнання того люду і глибшого проникнення в його побут, іншого шляху встановлення контакту з ним за тогочасних обставин у Фредерика просто не існувало. Та був він досить розумний і вразливий, щоб відчути більше, ніж його ровесники-шляхтичики, в тому, що він бачив. Слід мати на увазі, що серед вихованців пансіонату Шопенів не було справжньої аристократії. Все свідчить про те, що у таких садибах, як Шафарнія,
а вели простий спосіб життя, і контакти з селом, з євреєм-орендарем були дуже безпосередні. Принаймні, без знайомства з Домусом Дзевановським не побував би Шопен на весіллі у Бухенці, на дожинках в Оборові і не зустрів би в Нишаві молоденької каталані, котра за 3 грошики проспівала йому пісеньку про вовка за горами. Не поцінував би його сільський орендар, який твердив, що Шопен міг би заробляти на єврейських весіллях. Про всі ці подробиці дізналися ми із ще неоціненого належним чином документа, яким є «Кур'єр Шафарський» – дитяча газетка, редагована Шопеном під час канікул, що дійшла до наших днів. Ця газетка, що робилася на кшталт «Кур'єра Варшавського», містить у собі вісті по країні і закордонні. А всі вони разом чудово характеризують атмосферу маєтку Дзевановських, де жив Шопен. Перебування у цій заможній, але простій родині дозволяло йому брати безпосередню участь в житті тогочасного маєтку. Хоч шафарнію, судячи з деяких деталей, можна було назвати скоріше маєточком, невеличкою економією, життя якої було дуже тісно пов'язане з усім її господарством та його перипетіями. Шопен згадує про господинь, про двірських дівчат і парубків. Тут безсумнівно зіткнувся він з народною музикою і зацікавився нею, коли ж записував слова й мелодії пісень, підсвідомо переймаючись цими куявками і сумними наспівами рівнинного оточення шафарнії. Звідти ж, напевне, походять і садибні мелодії, відлуння яких раз у раз чується в шопенівських мазурках. Тут, мабуть, почув він і прекрасну мелодію, типовою для маєточків пісні «Неподобство», яка через багато-багато років стала основою, а можливо й програмою, народженої самотністю й тугою сонати сі мінор. Співали й наспівували впівголоса панни Дзевановські, їхні ключниці, економки. Там почув Шопен ці пісні, що були зв'язковою ланкою між піснями літературного походження й фольклорними. Садибні пісні йшли в народ, а в народі народжувалися ті мелодії, що своїм звучанням наповнювали душу молодого Фрицика і перетворилися на скарбницю, з якої він черпав до кінця свого життя, і які він наслуховував з чужини, навіть з далекої Шотландії. Великою мірою поповнює наші відомості про те, що вивозив Шопен із своїх куявських вакацій, і наскільки тісний був його контакт з народом, дитячий лист Фредерика, про який лише недавно згадали. Якби його прочитав Бела Барток, він, напевне ж, не наважився б твердити, що Шопен не знав справжньої народної музики і познайомився з нею в салонах. Ми наводимо тут цей лист, стиль якого, а також деталі, темперамент, такі характерні для молодого Шопена, не дають жодних підстав піддавати сумніву його автентичність. Доля оригіналу листа поки що невідома. 26 дня серпня 1825 року. У коханні мої маму й тату. Я здоровий, ковтаю пілюльки, але їх у мене вже небагато. Думаю про домівку, і гірко мені, що я на цілі вакації буду розлучений з найдорожчими мені особами. Але частенько задумуючись над тим, що потім колись же мені доведеться виїхати з дому не на місяць, а на довгий час, дивлюсь на ці дні як на прелюдію до того майбутнього. Це душевна прелюдія. Поза як музикальну, доведеться мені проспівати перед самим від'їздом. Так і тут, у шафарні, проспіваю на від'їзді куранту. Бо, може, не скоро я ще не відаюся сюди.
оскільки не маю тієї надії, що торік. Але відкинувши ці сантименти, якими я можу заповнити цілу сторінку, повернемося до позавчора, вчора й сьогодні. Позавчорашній день був, мабуть, найцікавіший за весь час мого перебування в шафарнії. Охоплює він дві події. По-перше, панна Людвіка в доброму здоров'ї вернулася з Оборова в супроводі самої пані Божевської та панни Теклі Божевської. По-друге, того самого дня у двох селах святкували обжинки. Сиділи ми за столом, доїдаючи останню страву, коли це раптом почулися здалеку фальшиві дисканти, то були два хори, що складалися з бабів, котрі вніс гугнявили, та з дівчат, які мало не на всю горлянку, немилосердно пищали півтоном вище, акомпанемент – одна скрипка, і то о трьох струнах, яка за кожним проспіваним куплетом обзивалася ззаду альтовим голосом. Залишивши компанію, ми з Демусем піднялися з-за столу і вибігли на двір, яким, не поспішаючи, наближався натовп. Ясновельможна панна Агнешка Гусовська та ясновельможна панна Агнешка Туровська-Бонкев помпезно з вінками на головах верховодили жінцями, на чолі яких ішли заміжні ясновельможні пані Яськова і Мацькова із снопами в руках. Ставши такою колоною перед самим двором, вони проспівали куплети, кожен з яких був комусь присвячений, між іншими мені, два оці куплети. А вздовж тиночка росте без. Наш варшав'янин худющий, мов пес. На тиночку хміль виткий, наш варшав'янин задуже пруткий. Спершу я не знав, що то про мене. Лише пізніше Яськова, коли диктували мені всю пісню, сказала «Тепер про пана». Я догадався, що другий куплет придумала дівка, за котрою я кількома годинами раніше ганявся по полю з перевеслом. Отож, проспівавши ту кантату, дві вище згадані панни в вінках ідуть у двір до пана. А тим часом двоє порубків, котрі чигали на них біля дверей з відрами нечистої води, так славно привітали обох панночок Агнешок, що в кожної з них із носа капало, а в сінях ціла річка текла. Поклали вінки і снопи, а Фриц як ушкварить на скрипці, і в дворі усі у танець. Ніч була чудова. Світили місяці зірки. Одначе мусили винести дві свічки, одну для економа, що розпоряджався горілкою, другу для Фрица, котрий хоч і на трьох струнах, а так шпарив, що інший і на чотирьох не втнув би так. Почалися скоки, вальс, обертас. І щоб підохотити парубків, що тихенько стояли і тільки подригували ногами на місці, я пішов у першому турі вальсу з панною Теклею і в кінці з панею Дзивановською. Потім усі так розохотилися, що увихалися на обійсті до упаду. Я не випадково кажу до упаду, бо кілька пар упало, коли перша зашпортнулась об камінь босою ногою. Була вже майже 11-та, коли Фрицова жінка принесла басолю, ще гіршу за скрипку, об одній лише струні. Допавши запиленого смика, я так почав басувати, так гудіти, що всі злетілися дивитись на двох Фриців, один з яких спить на скрипці, а другий пілікає на однострунній монокордичній запиленій басолі. Аж поки панна Людвіка не закричала «Раус!». Треба було закінчувати, казати на добраніч і йти спати. Отож уся компанія розійшлася, більшість подалася до корчми на гуляння. Чи довго ще й де веселилися, чи добре, не знаю, бо ще не розпитував. Я був дуже веселий того вечора і надзвичайно задоволений ще з двох обставин. Четвертої струни не було, що тут удіяти, звідки її взяти? Виходжу ото на двір, а тут пан Леон і Войтик. Низько кланяючись, просять поклопотатися про струни. Отож дістав я у пані Дзев 9 ниток. Дав їм, скрутили вони собі струну, але, на нещастя, долі завгодно було, щоб ми таки під три струни танцювали,
бо тільки-но ото вони прилагодили нову, пенькнула квінта, яку тепер мала замінити щойно прикручена. По-друге, панна Текля Божевська двічі зі мною танцювала. Я багато говорив з нею, як завжди. Тому мене назвали її коханком і женихом. Доки якийсь там селянин не виявив помилки, а потім уже знали навіть моє ім'я, коли я збирався йти з паною Дзевановською танцювати вальс у першій парі. Кравчик сказав: «Тепер пан Шопен з господинею». В сьогоднішньому листі я обіцяв прислати ясновельможну панну Маріану Куропатвянку, сестру славної Верони Куропатвянки, яка вчора вчинила велику битву граблями по лобі і по повненькому личку з пані Кашубою. На щастя, в цій баталії обійшлося без великих втрат, бо тільки у мадам Кашуби трохи голова постраждала. Отож, посилаю цей естамп, який вдався мені як ніколи. Техніка трохи підвела, але схожість є. Я не приписую собі цієї схожості як художник, засліплений величчю свого творіння, і, звичайно, спочатку мені здавалося, що не потрафив. Але Ясь, котрий проходив кімнатою, глянувши на портрет, який я малював, вигукнув: «Так це ж кап у кап Куропатвянка!» Після оцінки такого знавця, підтвердження пані Франецької, а також дівок, мусив увірувати, що зовсім схожа. Завтра вранці ми виїжджаємо до Тужина і маємо повернутися аж у середу. Але навряд чи я встигну написати листа у середу до пошти, тож нехай Людвіка чекає листа аж через тиждень. Не надсилаю жодного вальсу, зате додаю єврейського листа пана Хижа з Голуб'я, адресованого пану Юзефату, який, знаючи мою глибоку єврейську ерудицію, надіслав мені в подарунок цей манускрипт. Він краще написаний, ніж той, що я минулого разу надіслав пану Войціцькому, але разом з тим і менш зрозумілий. Для полегшення читання постскриптуму манускрипта повідомляю, що «наказія» означає «оказія». Довго мучився над тим, що то воно за наказія, аж поки нарешті не заглянув до свого словника і не дослідив етимологію. Лише тоді догадався, що це має бути оказія. Прошу заховати і берегти такий дорогий скарб. Белобецьких не бачив, так само і Вибран. Від учора я став тутешнім християнином і почав уже ставити міст. Примітка. Християнин, тобто житель Християнії. Стара назва Осло. Майже щодня на возі. Книги сплять, тому що гарна погода. Мосхель в роботі. Прийняв уже 8 ванн. Останню майже з окропу. Обнімаю сердечно всіх дітей. Мамі і папі ніжки й ручки сердечно цілує найвідданіший син Шопен. Панові Войціцькому посилаю кілька датських слів, наприклад, «коблер» – картина, «аксбільдінгер» – опис, «кьобенгав» – Копенгаген. Пану Живн, пану Ба, Люб, Ю, Кольб, Матуш, Нов, Ц і так далі, мої поцілунки. Пані Діберт, пані Лещинський і так далі, всім. Цей лист обґрунтовує наші судження в деяких надзвичайно важливих питаннях. Перш за все, він підтверджує, що Шопен не тільки знав народну музику і любив її, але й настільки переймався нею, що міг підігравати до народних танців. Допавши запиленого смика, я так почав басувати, так гудіти, що всі злетілися дивитись. Таке важливе повідомлення проходило досі непоміченим. Але ж участь Шопена в сільських обжинках в ролі музики – це неабияка знахідка і для художників, і для кінематографістів, і для романістів. Друга важлива деталь – це згадка, що Яськова диктувала мені потім усю пісеньку. Це свідчить
не лише про любов до народних пісень, але й до їх текстів. Попросту він був під впливом тогочасної моди записувати фольклор, чому досі не надавалося значення. А якщо взяти до уваги його близькі стосунки з родиною Кольбергів, у тому самому листі ми знаходимо привітання до них, то можемо припустити, що саме вплив Шопена, його розмови про багатство нашої народної пісні спонукали молодшого за нього на 4 роки Оскара Кольберга звернути увагу на зникаючі скарби. Якщо не вплив Шопена, то принаймні їхні розмови про це у надзвичайно цікавому середовищі Кольбергів могли викликати в обох юнаків Кольбергів оту їхню велику любов до національного фольклору. Наведений лист підтверджує також нашу тезу про кволість Шопенового здоров'я в дитячі та юнацькі роки. Народні співанки, як правило, влучають у найістотнішу властивість добродушно висміюваної персони. Оскільки в молодості я мав писклявий голос, то про мене в Бишевах під Лодзю співали: «А перед двором стоїть калина, пан репетитор мовить, як дівчина». Коли вже у співанці про Шопена говорилося, що він худющий, мов пес, то, мабуть, таки це впадало у вічі. А вражає нас у цьому листі також різнобічна розвинутість 15-річного хлопця, що говорить про його освіченість, допитливий розум. А він пише про естамп, який змалював з якоїсь сповненої темпераменту дівки, не як художник, засліплений величчю творіння свого, але як карикатурист за покликанням. Шкода, що так мало дійшло до нас тих надзвичайно влучних шопенових карикатур. Любов до малярства, до театру свідчить про надзвичайну широту інтересів нашого юнака. Оті датські слова, занотовані в постскриптумі листа, також свідчать про його замилування в малярстві. Вони були, напевне, вичитані Шопеном з якоїсь гравюри, на котрій зображено вид Копенгагена. Невідомо також, ким зроблено помилки в цих словах – Шопеном чи його видавцями, які неправильно прочитали його рукопис. Коблер – це, звичайно ж, Коббер, що означає не картина, а гравюра. Аксбільдінгер – це Афбільдінгер. В рукописі «Ф» схоже на «Х», а це слово саме і означає картину, портрет, рідше опис. Слово «Кьобенхавн» написано правильно, за старою орфографією. Наведені слова безперечно взяті з підпису під картинкою «Мідіорит», на якому подано вид Копенгагена, чи щось у цьому році. Отже, надзвичайно важливі відомості дістаємо ми з одного цього листа. Вони дотичні не тільки до зацікавлень Шопена, але й до його тодішнього трибу життя, і передусім до кола його друзів. Зустрічаємо там і Яся Бялоблоцького, і Домуся, і Кольбергів. Спілкування і дружба з хлопцями, що жили у Шопенів, зав'язалися мало не від колиски. Миле, лагідне і розторопне дитя, що з перших років свого життя тяглося до фортепіано, мало бути загальним улюбленцем. Хлопці не завжди бешкетують. Іноді вони дуже прив'язуються до малюків, доглядають і навіть нянчать їх. І Фрицик же, напевне, був чарівний. Професор Тадеуш Зелінський вчив мене вміти бачити в міфах зерно правди, те ядро, навколо якого намотуються потім пасма міфів. Таким, безперечно, міфом, навіть міфом мандрівним, була байка про те, що гра Фредеріка на фортепіано заспокоювала розшалілих батькових вихованців.
Але в цьому міфові є здорове ядро. Безперечно, гарне, дуже обдароване. Скажемо, геніальне дитя. Відігравало в пансіонаті Шопенів велику роль. І його присутність діяла благотворно на старших товаришів його забав. На жаль, вихованці пана Миколая не відзначалися ухиттям до пера. Майже поспіль виростали з них вельми мужикуваті гречкосії досить поверхової культури. Двоє найвидатніших з них, що потім стали зятями власника пансіонату і його постійними партнерами в грі у віст, також страждали на хронічну відразу до писання. Досить того, що ніхто, чи майже ніхто з них, не залишив якихось ґрунтовних спогадів з тієї пори. А деякі деталі, що виринають то тут, то там, або частково, або зовсім фантастичні. У відтворенні товариських зв'язків юного Шопена ми виходимо з його листів, якими він, починаючи з дуже ранніх років, засипав своїх улюблених товаришів. Мало збереглося листів до Вілюся Кольберга, сина професора Варшавського ліцею, а ця дружба, як видно, мала велике значення. Нічого не відомо нам про стосунки Вілюсового брата Оскара з родиною Шопенів і з нашим композитором у молодості. А так би хотілося відшукати якусь нитку, що пов'язувала б великого збирача фольклору з Шопеном. Ми знаємо негативні його відгуки на праці Оскара, але це стосується, скоріше, його компонування, впорядкування народних пісень, а не вікопомного зібрання, яке, напевне ж, з похвалою зустрів би маестро Фредерік. Про теплі почуття до Домуся Дзивановського і приємність, яку мав редактор кур'єра Шафарського від проведених спільно з ним канікул, свідчить хоча б лист Фредеріка, надісланий цьому його товаришеві вже з Парижа. Одначе справжньою школою почуттів були для Фредеріка його приятельські стосунки зі старшими за нього батьковими учнями. Ми знаємо про двох таких його друзів, бо винятково прихильна до нас в даному випадку доля зберегла майже недоторканними Фредерікові листи до них. Дивовижна доля листів Фредеріка до Яна Білоблоцького. Конфісковані царською жандармерією в будинку його батька, а в той час, коли адресат давно вже спочивав у могилі, вони разом з іншими документами були повернуті радянським урядом, а згідно з Рейською угодою, і випадково виявлені у купі старого папіряча, були видані Станіславом Пересвіт-Солтаном. Разом із знайденим там же документом, в якому Миколай Шопен перший і єдиний раз згадує про місце свого народження – село Маренвіль. Вирнули вони з моря паперів, з океану минувшини, лише на кільканадцять років, щоб згоріти разом з усім архівом під час Варшавського повстання у 1944 році. Зразкове видання зберегло для нас їх зміст. Наскільки ж бідніші були б без них наші відомості про юність Шопена? В них так багато збереглося ще від тієї променистої радості, якою були позначені ті літа нашого композитора. З цих листів, темпераментних, сентиментальних, із забавними подробицями, у мене нові штанці з королівського драпу. Перед нами постає сповнений гумору Шопен-підліток, що виблискує своїм розумом, іронією і вмінням характеризувати людей. Нас трохи дивує те, що Шопен дружить з юнаком значно старшим за себе. Яник Бялоблоцький народився у 1805 році. Пояснюється це попросту тим, що Фредерік
мимоволі обертався в колі старших хлопців, сходячись з тими, з ким міг порозумітися у царині музики. Важило тут також і те, що у Фредеріка дуже рано розвинулися розум та почуття, і він міг уже в 15-річному віці, тоді починається його листування з Білоблоцьким, почуватися на рівних з 20-річним юнаком. Про Білоблоцького відомо нам небагато. Вже в першому з цих листів, що збереглися, Шопен запитує його про хвору ногу. А схоже на те, що в Яся був кістковий туберкульоз, який кількома роками пізніше загнав його в могилу. Ми знаємо про нього, що він був дуже гарний. Як твердила Юзефова, куховарка Шопенів, навіть кращий за Титуса Войцеховського. Подиву гідна та обставина, що любов Шопена зберегла для нас тінь цього життя, такого малопомітного і ефемерного. І слід цієї блідої фігурки, що вцілів серед мільйонів інших, існує й існуватиме завжди, поки звучатиме музика Фрицика. І то лише завдяки тому, що колись у якомусь варшавському помешканні чи в скромнім Соколові двоє хлопців могли побалакати, пожартувати, поспівати, поплакати, посміятися, побитися і так далі. Шопен. Справді мав слушність Гете, вбачаючи велич людини в тім, що з усіх істот єдино вона може перетворити мить у вічність. У своєму останньому листі до Білоблоцького юний Шопен припускається нетактовності, напевне, єдиної, яку можна знайти в його листах. Він описує йому хворобу Емілії за кілька тижнів перед її смертю і розповідає, що по Варшаві ходить побрехенька, мов, Ясь уже помер, і запитує, живий ти чи ні. Далі пише, як він був опечалений цією звісткою і що родина збиралася вже втішати його. Бідний Ясик був іще живий, але невдовзі його вже не стало. Його кончина майже збіглася зі смертю Емілії. І тут, в листуванні Шопена, настає промовиста півторарічна перерва. Це був час, коли його родину та коло його друзів відвідала грізна і невмолима гостя. Це вперше зустрівся з нею Шопен. Він пізнає не тільки життя, він пізнає смерть. Кончина Емілії та Білоблоцького стала немовби віхою на його життєвому шляху. Закінчувалося отроцтво, починалася юність. Не така вже радісна. Вона затьмарена передчуттям особистих нещасть і тими хмарами, що почали згущатися над батьківщиною. Польщу лихоманить. І кожний свідомий її громадянин не міг не відчути цієї лихоманки. Але молодість егоїстична, вона заглиблена в саму себе. Вона аналізує свої почуття, а вірніше, ці почуття захльостують її. Вона їх ідеалізує, ставить їх у центр своїх зацікавлень, ними тільки й живе. Картиною цих перших юнацьких років, і то якою романтичною картиною, є його листи до Титуса Войцеховського, а вся його дружба з Войцеховським. Відношення Фредеріка Шопена до Войцеховського можна назвати юнацькою закоханістю, так притаманною цьому віку, в якому був Фрицик. Це почуття знайоме нам з особистого досвіду, з літератури.
Мабуть, ніхто так не описав цієї дружби, як Лев Толстой, котрий розповідає у своїй юності про почуття захоплення, що раптом полонило його при зустрічі з Нехлюдовим. В душі нуртують ферменти якихось неясних почуттів, шукаючи собі виходу. Все, що здіймає весняна гроза, формується у всесильне почуття. Це залюбленість у самого себе, у свій геній, у свою життєвість, перенесена на випадково зустрінуту людину. Це проекція власних можливостей і провіщення усіх майбутніх почуттів, що кристалізуються довкола постаті вимріяного друга. Перш ніж марити про кохану, маримо про друга. Він повинен бути вмістилищем, повірником, хранителем нашої любові. Про Титуса ми також нічого не знаємо. Не збереглися його листи до Фредеріка. Ми не маємо ніяких його особистих записів. Не знаємо ми також детально, як у подальшому склалася його доля. А якби навіть і знали, то все одно це не дало б нам жодного поняття про те, який був Титус за часів дружби з Шопеном. Часто багаті юнацькі натури так легко оміщанюються під впливом матеріальних інтересів. Може, і Титуса мала на увазі Людвіка у своїй максимі про серце, що перетворюється на мінерал чи камінь. Закладаючи цукроварню у своєму маєтку, він, мабуть, не був уже тим юнаком, якому Шопен присвячує свої варіації на тему опери Моцарта «Дон Жуан». У цій такій чулій дружбі, напевне ж, не бракувало довгих сердечних звірянь і мрій про майбутнє, витонченого мережева безконечних розмов, багатогодинних юнацьких дискусій. У таких розмовах хлопці схильні приписувати своєму приятелеві все те, що знаходять у скарбниці свого серця. Так само і Фредерік приписував Титусові заслугу пробудження у його Фредериковому серці вразливості, яка сама розвивалася у нього. Він каже, що у Титуса навчився почуттів, але ж ці почуття були природними джерелами, що нуртували в цій прекрасній людині, якою ставав Шопен, дозріваючи досить швидко. З другого боку, бачимо, як Титус, котрий неохоче приймав жіноче звіряння почуттів приятеля, досить рано осягнув велич Фредеріка і обдаровує його практичними порадами. Як цю велич підтримати тим, що сьогодні називається рекламою? Для Титуса завжди мало успіху та слави друга. Він гнівається з приводу його наївності у деяких справах. Він так добре знає і його характер, і його слабке здоров'я, що радить йому залишитися у Відні, коли в Польщі вибухає повстання. Він знає, що для Фредеріка його мистецтво – це все, і що найбільше він матиме громи і блискавки на фортепіано. Титус стриманий, не любить, щоб його цілували. Та й нас трохи дратують всі ті чулості, які виписує Фредерік у своїх посланнях до друга. Ще в листах до Білоблоцького дратувало оте «дай губки». Такий виразний залишок тих часів, коли пансіонери пана Шопена носили малого фрицика на руках. Але сентиментальність Фредеріка, вихованого «між бабами» в лапках, потребує того зовнішнього виразу почуттів. А як же бракуватиме йому цього в його пізнішому житті, у Франції
в холодному, окрім всього, таки холодному Ноані. Цілком природним доповненням цих стосунків двох друзів було народження у кожного з них почуттів кохання, затаєних і невідомо навіть, чи справді конкретних. Титус закоханий в Олесю Прушак із Санників. Фредерик прагне об'єднати їх у шлюбі. Сам же він зустрічає на своєму шляху Констанцію Гладковську. Кохання це, таке екзальтоване, виникло головним чином з можливості говорити про нього Титусові. Починається це в листопаді 1829 року. У мене, може й на мою біду, є свій ідеал, котрому я вірно, нічого про це не кажучи, служу вже півроку, котрий мені сниться, на пам'ять котрого постало адажіо з мого концерту, котрий інспірував мені сьогодні вранці цей вальс, який я тобі посилаю. Про це ніхто не знає, крім тебе. Очевидно, знала про це і Людвіка, найближча його повірниця, та, як потім виявилося, й Ізабела. Та, напевне, й усі. Але яка ж це тема для втаємничувань, для тих вічних відгадувань, описувань, який прекрасний мотив бесід під час взаємних проводжань через ціле місто туди й назад. Від Нового Святу до короля Зигмунта, чи довгих нічних розмов до самого світанку. У титусовому помешканні в будинку Теппера, чи в потужині, де під вікном стоїть біла береза, що так просякла тими розмовами, що потім ще довго не може з пам'яті мені вийти. При цих виливах почуттів невідомо, хто дорожчий, чи предмет звірянь, чи той, кому ми звіряємося. Надішлю тобі якомога швидше, ти цього бажаєш, тож буде він у тебе, але крім тебе, Титусе, ніхто не матиме мого портрета. Могла би ще мати його одна тільки особа, але ні в якому разі не раніше за тебе, бо ж ти мені найдорожчий. Тож пізніше, коли Титус виїхав, утворилася пустка. А як то прикро, коли немає до кого піти вранці і розділити з ним смуток, радість. Як це паскудно, коли щось тяжить тобі і немає з ким відвести душу, пише Шопен і, ніби занепокоївшись, одразу ж додає. Знаєш, на що я натякаю? Чи ж йому не знати цього Фредеріку? І ще одне пов'язувало його з Титусом. Надзвичайна музикальність того. Фредерік обрав його собі за суддю, посилає йому всі свої твори і завжди чекає на його вирок. Одне твоє слово після кожного мого концерту було б для мене дорожче за всі похвали газетярів, Ельснерів, Купінських, Солів і так далі. Не знаю, чи то через те, що при тобі я навчився почувати, але коли щось пишу, радий був би знати, чи сподобається це тобі. І мені здається, що другий мій концерт, мій мінор, доти не матиме для мене вартості, поки не почуєш його ти. Серйозний Титус відраджує Фредеріка від безконечних вечорів, танців, зібрань, на яких композитор мусить грати. Тут спати хочеться, а тут тебе просять імпровізувати, розповідав колись сам Фредерік. Войцеховський у 1849 році не встиг доїхати з Брюсселя до помираючого друга. Шопен прагнув, щоб ця зустріч була самою радістю. Що ж би згадували двоє друзів на схилі життя? Які спогади винесли б
Вони із цієї незабутньої школи почуттів. Безперечно, одне. Не лише той єдиний спогад, ради якого варто було жити, як герої виховання почуттів Флобера. Хоча й надто розчаровані життям, вони одначе плекали і тоді, в часи Констанції, і пізніше інші ідеали. Блукання двох друзів по Варшаві були зовсім невинні. Інакше Фредерік пізніше не хвалився б Титусові з такою гордістю і веселістю, що старий Пікс побоювався, щоб він якогось глупства не втнув. І не додавав би з таким задоволенням та бравадою: «Мене тут за спокусника вважають. Подумай тільки». Виховання почуттів, виховання розуму. Чи знаємо ми, чи можемо знати, що є школою для такого митця, як Шопен? Це сума дрібних зіткнень і легких ударів об вістря предметів і вістря життя. Сума щоденних вражень і досвіду, коли допитливий розум сприймає кожне зустрінуте на дорозі явище як відкриття. Отож, ми не можемо докладно визначити, що буде головною школою малого Шопена. Хто був найважливішим його вчителем? Чий переважав вплив? Батька чи матері? Який вплив справили на нього сестри? Інстинкт з необоримою силою штовхав його до фортепіано. Того самого 1817 року, коли семирічного Шопена припоручають його першому вчителеві гри на цьому інструменті, з'являється його перший друкований твір, записаний, напевно, ще тим учителем. Полонез соль мінор. Які були стосунки між учнем і вчителем? Чого міг навчити його цей старий дивакуватий чех, за фахом швидше скрипаль, ніж піаніст? Войцех Живний був дивак із диваків. Цей старий, що нюхав тютюн, завжди був у перехнябленій перуці, в окулярах, з червоною хустинкою, що звисала із задньої кишені зеленого сюртука. Одним словом, трохи карикатурна постать, що дійшла із сторінок старовинного роману чи примітивної комедії. Аж не віриться, що подібні істоти справді ходили колись по землі. Побачимо, як сам Шопен змальовував цього чоловіка, подаючи заразом і його старосвітський спосіб висловлювання. Висловлювання по-німецькому у третій особі, як то було узвичайно у XVIII столітті, як мовилися при дворі Гете, що так чудово відтворив Томас Ман у своїй «Лотті у Веймарі». Це живий портрет. Ми просто бачимо старого вчителя музики в пансіонаті Шопенів. Чуємо його скрипливий голос і спостерігаємо іскри гумору в його добрих, мудрих очах. Позавчора, сидячи за столиком з пером у руках і вже написавши «Милий Ясю», повідомляє Шопен в листопаді 1825 року, та перший абзац листа, який, оскільки він вийшов музичним, бачимо тут, як Шопен відчував музикальність розповіді. Починаю з великою помпою читати його Живному, що сидить над засинаючим за фортепіано Гурським. Живний, плеснувши в долоні, тут, напевне, було кашлянувши, але цього ми ніколи вже не перевіримо. Примітка. Автор звертає увагу тут на очевидну опечатку. Плеснувши замість кашлянувши. А витерши носа, згорнувши хустинку трубочкою та увіткнувши її в кишеню свого зеленого з грубою тафти сюртука,
Починаю, поправляючи перуку, розпитувати. «А до кого пише Фрідріх цього листа?» «До Білоблоцького», – відповідаю. «Ха, до пана Білоблоцького?» «Так, до Білоблоцького». «Ну, а куди ж Фрідріх адресує?» «Як то куди? У Соколово, як завжди». «А чи знає Фрідріх, як почувається пан Білоблоцький?» «Досить добре. З ногою вже у нього краще». «Що?» «Краще. Угу. А то добре. А чи писав він до пана Фрідріха?» «Писав, але вже давно», – відповів я. «А як давно?» «А чого пан так допитується?» «Ха-ха-ха», – сміється Живний. Запитую його здивовано, «а чи пан знає, що про нього?» Ще дужче сміється він, киваючи головою. «А писав», – відповідає Живний. «І засмучує нас недоброю звісткою, що з ногою не краще, і що виїздить на лікування до Старої Прусії». Цей уривок дає нам можливість уявити собі, як могли виглядати комедійки, створені Фредеріком та Емількою. І разом з тим змальовує самого професора. Це якась дивовижна суміш. Старий вчитель – трохи попихач, трохи посміховисько. У нас все по-старому. Добряк Живний – душа всіх розваг. Людина, до якої ставляться зовсім по-домашньому. «Добренько йому дісталось від мами», – каже Фредерік. Стара людина, вчитель, котрий звертається до хлопчика Шопена – пан Фрідріх. І про юнака Білоблоцького – пан Білоблоцький. Сьогодні все це для нас зовсім не зрозуміле. Тим часом Білоблоцький повідомляє йому, а не Фредерікові, про погіршення свого здоров'я і про від'їзд на лікування до Старої Прусії. Одначе, що ж повинен був уміти і знати цей карикатурний старенький, у якому є щось від тургенівського лемма? Шопени, що вельми дбали про освіту своїх дітей та усвідомлювали яскравий талант сина, навряд чи доручили б будь-кому давати Фредерікові уроки гри на фортепіано. Звичайно, Шопен був природженим віртуозом, але положення руки, доторку, удару його мав навчити якийсь педагог. Не зродилося ж це само по собі. Фредерік пише з Парижа Войцеховському: «Я здивував пана Калькбреннера, який, почувши мене, одразу ж запитав, чи не Фільдів я учень, сказавши, що гра у мене крамерівська, а удар – фільдівський». Оця крамерівська гра і фільдівський удар, мабуть, результат пропахлих табакою настанов добродушного вчителя. «У тебе гра Фільда, хоча й чути Живного», пише у відповідь на це Людвіка. Щоправда, уроки досить скоро змінилися благоговінням і схилянням вчителя перед малим учнем, і їх сердечною дружбою. Зберігся лист старого до Фрицика, відправлений ним у душники влітку 1826 року. Надзвичайно дружній за тоном, написаний старомодною німецькою мовою. Хотілося б мені поскоріше побачити пана у доброму здоров'ї, обняти і сердечно розцілувати. Залишаюся істинно люблячим і поважаючим тебе, твоїм вірним другом Альберт Живний. У приписці для Білоблоцького він називає себе друг і слуга. Але в цього напівучителя, напівслуги, напівдруга є перед Шопеном одна величезна заслуга. Він познайомив Шопена з Бахом і навчив його любити великого лейпцигського кантора. В епоху тріумфу італійської опери
а в епоху концертів Фільда, Калькбренера і Гумеля це було не такою вже і звичайною справою. Бах у ті часи був майже забутий. І хіба що провінціалізмом та якимись педагогічними засадами, сформованими в Лейпцигу, так само, як і безсумнівно глибоким розумінням музикальних цінностей, цінностей, що стоять вище будь-якої моди, пояснюється уживного культ Йоганна Себастьяна. Шопен у своїх творах та у віртуозному виконавстві багато чого переймає у Баха. Цей композитор став його другом і помічником. Перед кожним концертом у ті неспокійні дні, про які Фредерік пише «Ти не повіриш, що за мука ці 3 дні перед виступом?» Він завжди звертається до Баха. Уперто грає його добре темперований клавір. Він заставляє грати це і своїх учнів, як колись заставляли його робити це у Варшаві. Той момент, коли Живний поставив на пюпітр перед своїм учнем розгорнутий том Баха, був переломним моментом. Музикальні перспективи, які відкриває добре темперований клавір, перспективи досконалості і творчості, повної гармонії між формою та її вираженням, повинні були справити вирішальний вплив на розуміння юним композитором значення музикального мистецтва. Усвідомленням важливості й величі свого завдання, яке так послідовно і серйозно вирішував Шопен протягом усього свого подальшого життя. Він був зобов'язаний тій незабутній хвилині. Бах став його школою. Тимто смішний та зворушливий старий Живний завоював собі право на безсмертя. Цей друг і слуга живе в музиці свого великого учня. Ми відчуваємо його присутність на кожній із цих безсмертних сторінок, сповнених краси, про яку старий чех не мав уже ніякого поняття. Але справжня любов до мистецтва перемагає завжди. А вона перемогла і нюхалку, і кольорову хустинку, і зелений сюртук Живного. Вона дала йому крила вічного життя, як у котрійсь казочці Андерсена. Коли Шопену сповнилося 12 років, він став брати приватні уроки гармонії та контрапункту в Юзефа Ельснера. Це був його другий вчитель. Закінчивши ліцей, Шопен переходить до консерваторії, уже під виключне його керівництво. Коли говорять про Ельснера, як правило, вдаються до загальників, намагаються збути його банальностями, ставляться зневажливо до нього, і як людини, і як композитора. І певна річ зовсім несправедливо. Був він людиною неординарною. І принаймні ж не такий собі звичайний учитель генерал Баса. Тривалий час Ельснера вважали ополяченим німцем. Досить прочитати кілька його листів, що дійшли до нас, щоб переконатися у безпідставності цього твердження. Народився він у Гродкові на Опольському Шльонську. А коли вже Опольщина за часів значно пізніших, наприклад, між 2 останніми війнами, могла дати нам такого поляка, як Едмунд Осьманчик, то що вже казати про ті часи? Ельснер народився там 1796 року. Був він поляком. Довів він це усім своїм довгим трудовим життям, відданим польській культурі. Всі пам'ятають висловлену Ельснером на останньому екзамені Шопена думку «Шопен Фредерік. Обдарування надзвичайне. Музикальний
геній. Ця думка робить професорові честь. Вона була вінцем багаторічних спостережень за музикальним розвитком геніального хлопця. Вона була також ніби утвердженням того, чого професор сподівався від свого учня, чого він вимагав од нього. Ельснер, напевне, одразу ж зрозумів, з ким має справу. І він швидше спрямовував іскристий потік Шопенового творчого запалу в потрібне русло. Швидше, ніж учив його. Педагогічні принципи його були чудові. А в науці композиції не слід подавати правила надто детально, говорив він. Особливо учням, здібності котрих видимі, впадають в око. Нехай вони їх самі шукають, щоб могли самих себе перевершити і дійти такого відкриття, яке ще не відкрите. Чи можна було обрати кращий принцип для навчання Шопена? Яке ж то щастя випало на долю юного композитора, котрому в занепалому місті трапилися педагоги, що так турботливо опікувалися його розвитком і боялися непотрібним педантизмом здмухнути пилок з метеликових крилиць його генія. І лише із скромності Ельснер сказав, що був він його малодостойним і вельми щасливим учителем гармонії та контрапункту. Хоч заслуга його саме й полягала в його стриманості та вчасне усвідомлені різниці між собою і Шопеном. А для вчителя-композитора це нелегка справа. Для цього треба мати такий справді сильний характер. І в цьому випадку Ельснер дав доказ свого благородства. Виявив він і мудрість. У механізмі мистецтва, говорив він, навіть в оволодінні його виконавською частиною. Не тільки треба, щоб учень зрівнився із своїм майстром і перевершив його, але щоб було у нього і своє щось, чим він також міг би красуватися. Звичайно, в одному Ельснера можна звинуватити в тому, що він уперто штовхав Шопена на створення опери. Але ж не один тільки Ельснер вважав оперу вершиною музикальної творчості. До цього схиляв Фредеріка Міцкевич, а з близьких друзів навіть Титус, чиї судження про музику він так високо цінував. Перед тими великими Фредерік викручувався як міг. Ну, а найближчому своєму другові, з яким йому нічого було церемонитися, відповідав з таким притаманним йому почуттям реальності. Чому у себе в селі він будує цукровий завод, а не монастир кармеліток? Зрештою, зовсім не безглузде те, що пише Ельснер про оперу. Навпаки, це свідчить про його розум. Ельснер цілковито здає собі справу в необхідності створення польської національної опери. І в той же час, хоч і сам він автор кількох опер, написаних на сюжети з польської історії, розуміє, що він не той, хто міг би закласти підвалини національної опери. Його умовляння Шопена – це лише випередження того, що зробив для польської культури Монюшко. І з щирим хвилюванням читаєш цього провінціального і, мабуть, несправедливо забутого композитора, який у цілком нових категоріях бачить ідеал опери. Вона уявляється йому як своєрідна музикальна драма. У передмові до своєї тритомної праці про метричність і ритмічність польської мови, а він пише про оперу те, що потім наводить у листі до Шопена.
зваживши все це, слід визнати, що опера як видовище, очікуючи, особливо в естетичному відношенні свого удосконалення, ще не досягла істинної своєї вершини. Підняти її туди можуть спільними зусиллями поети і композитори всіх цивілізованих народів. То чи варто дивуватися, що людина, яка бачить такі чудові, майже вагнерівські перспективи своєї улюбленої музикальної форми і має під рукою вродженого генія, це його слова, що їх повторила Людвіка, котра повідомляла брата про свою розмову з професором-ентузіастом. Хотіла, щоб цей геній присвятив себе музикальному жанру, шлях розвитку якого такий для неї ясний. А цей розвиток Ельснер незмінно пов'язує з національними формами. Цей мудрий чоловік, який і про свої теоретичні праці стверджує, що в цих формах найголовнішу роль відіграє народність, перший збагнув те, що потім з трудом доходило до пізніших шанувальників Шопена. Він казав, як повторює Людвіка, що Фредерік має ту оригінальність і ритм, притаманні рідній землі, котрі при його величних думках роблять його ще більш оригінальним і котрі відзначають його. Він хотів, щоб це у тебе залишилося. Чи можна точніше визначити суть музики Шопена? А коли вже і близькі Шопена розуміли, в чому полягає новаторство і велич його музикальних починань, то й він сам добре розумів це. Отже, в національному спрямуванні його творчості слід бачити значно більше художньої свідомості і волі композитора, ніж це припускалося досі. Ельснер щоразу, як тільки пише до Шопена, з гордістю нагадує йому, що саме він перший помітив надзвичайні здібності свого учня. Він каже, нашому Фредерікові чудово відомо, що я вельми його поважаю і дуже, дуже люблю його, як і належить любити генія, людину, всім, хто зуміє це зрозуміти. Якоюсь мудрою свіжістю віє від цієї людини. Поглинутий дріб'язковими справами директора опери і консерваторії з провінціальній Варшаві, де всі ворогували з усіма, він мав здатність миттю визначати міру художніх цінностей. Це він перший порівняв Шопена з Міцкевичем, шанувальником якого він був. У 63 роки він з юнацькою пасією говорить про віленського поета. І хто знає, можливо, згадування Шопеном у досить ранньому віці Міцкевича, Шопен пише Міцкевич, пояснюється саме впливом Ельснера. Не будучи сильною індивідуальністю, Ельснер одначе здатний був оцінити могутність наших великих романтиків. Напевне, із зітханням передає він у руки свого учня жезл безсмертя. Позаяк, істинна причина його заслуженої слави як у сучасників, так і у нащадків полягає ні в чому іншому, а лише в його геніальній індивідуальності, що живе у творіннях його мистецтва. Така людина повинна була залишити глибокий слід в душі вразливого учня. Але Ельснер був лише однією з ланок того оточення, яке справляло сильний вплив на формування молодого Шопена. У цьому середовищі панувала поетична постать Казімежа Брудзінського,
перед яким схилялися слухачі й професори. З осені 1826 року одним із тих слухачів став Фредерік Шопен. Тодішні лекції Брудзінського аж до 1830 року дійшли до нас видані з доповненнями на основі рукописів автора і зауважень його учнів. У них містяться тези, які повинні були справити вплив на юнака. Ось що наводить з них Проснак. Щоб література наша насправді могла розквітнути, назавжди слід відмовитися від принизливих заяв. Я стою за німецьку школу або ж за школу французьку. Школою поетів, письменників, митців повинна бути єдина природа, повсюдно прийняті і визнані принципи, нарешті смак, який шукати слід у мові, в історії, у звичаях народу. Красні мистецтва вже й у нас, на власному ґрунті, розквітати починають. Тут серце Шопена забилося дужче, він став слухати уважніше. Починають розквітати сьогодні, ми вже насолоджуємося творами музики наших земляків. Хто знає, може Брудзінський кинув у цей момент погляд в бік молодого автора Рондо, опис номер 1. Але вже, напевне, мав він тоді на увазі Ельснера. Будь-яка національна література краща, корисніша для нащадка, цінніша і навіть у своїх помилках більш благородна, ніж створена за чужими зразками. І нехай що завгодно проповідують холодні теоретики і сліпі генії-ушанувальники, я повторюю, що позбавлені патріотичних почуттів творіння геніїв високими бути не можуть. Брудзінський покровительствував цілій плеяді молодих і більш досвідчених літераторів та художників. Близькими друзями його були Ельснер і Юліуш Кольберг, професор геометрії та геодезії, поет, що писав по-німецькому в дусі Жана Поля і Новаліса. Коли Юзеф Ельснер публікує в 1818 році, тоді ж, коли вийшов у світ і трактат Брудзінського про класичність і романтичність, свою працю під назвою «Прометричність і ритмічність польської мови», особливо у віршах польських, з музикальної точки зору. Брудзінський доповнює цей труд приятеля усілякими поетичними прикладами, необхідними авторові для ілюстрування своїх положень. Над гуртком друзів витає дух Колонтая і Сташиця, піонерів збирання польського фольклору, котрі надихали діяльність таких людей, як Зоріан Доленга Ходаковський, а потім Крістіан Лях Ширма. Досі в літературі мало уваги приділялося старому Кольбергові. А ця людина, безперечно, дуже багато значить для нашого композитора. Юліуш Кольберг – батько трьох друзів Шопена. Вілюся, товариша по ліцею, Оскара – музиканта і пізніше знаменитого збирача фольклору, та Антонія, художника, який намалював останній портрет Шопена. Любитель романтичної поезії, шанувальник таланту Брудзінського, переклав його Веслава німецькою мовою, він повинен був справити вплив не лише на своїх синів, але й на їхніх друзів. Разом з Ельснером він щороку створював гімн для масонської ложі, до якої обидва вони належали. Через Кольберга, а також через Ельснера, можна було встановити якийсь зв'язок Фредеріка з масонством. Не треба й нагадувати, що Оскар Кольберг написав також оперу «Весла» за поемою Брудзінського на лібретто Северини Прушак, ім'я котрої ми так часто зустрічаємо в листах Шопена.
Це середовище, а також вплив, який воно могло справляти на Фредеріка, ще недостатньо досліджені. Одне тільки можна з певністю стверджувати. В цьому середовищі цікавилися польським народом та його мистецтвом, розуміючи під народом аж ніяк не одне лише шляхетство. Тут, як видно, заохочувався інтерес Шопена до народу. Не обійшлось, очевидно, і без того, щоб його геніальна музикальність, хоч Фредерік був ще такий молодий, не справила впливу і на це середовище. Роки юності Шопена – це епоха, коли слово «народ», що стане назвою монументальної праці Оскара Кольберга, починало набувати свого сьогоднішнього значення. А у 1820-30-х роках воно на устах усіх передових людей того часу. Це роки дискусій у пресі, в літературі, в уряді над питанням про розкріпачення і права селян. Роки селянської анкети і засідань Державної Ради. Це був час пробудження селянської свідомості. Час драматичних справ Рупінського і Дичинського. Із селянським питанням Шопену доводилося стикатися на кожному кроці. І то не тільки на селі, можна з певністю сказати, що воно було предметом численних суперечок у салоні Шопенів. Коли 16-річний Шопен пише Бялоблоцькому про похорони Стащиця, добавляючи, що «і в мене залишився на пам'ять клаптик чорного крепу, яким були покриті мари», треба усвідомити, символом чого був отой шматочок чорного крепу. Мертвий Стащиць став символом. Був він передусім захисником польського селянства, борцем за його свободу в Державній Раді, засновником утопічно-патріархального Грубишовського фонду, культурне значення якого ще недостатньо оцінене. Звичайно, то було непорозуміння, але для Шопена цей клаптик чорного крепу мав велике значення як символ союзу митця з народом. Ось у такому теплому гніздечку, оточений любов'ю і турботою, не усвідомлюючи ще, в який спосіб засвоює він перші уроки життя і мистецтва, жив Шопен-дитя, Шопен-підліток. Було ще одне, що серйозно позначилося на житті Фредеріка в молодості – його здоров'я. З якихось то пір стало модним твердження, що Шопен був надзвичайно здоровою людиною, а туберкульоз, мовляв, причепився до нього колись там, у Парижі, через безрозсудний спосіб життя і так далі. Ну, звичайно, робиться це з похвальною метою захистити музику Шопена від звинувачення її в хворобливості. Але яке відношення має одне до другого? Предивна музика Шопена, музика могутня, сьогодні вже не потребує такого роду захисту. А врешті-решт, невідомо, навіщо ми застосовуємо подібну тактику. Адже ми не приховуємо ні слабкого здоров'я Юлюша Словацького, ні його туберкульозу. Хоч був він і хворий, але з-під його пера виходили такі здорові і могутні твори, як, наприклад, «Фантазії». Одначе хвороба Шопена повинна була таки відбитися на деяких його речах, надаючи їм прозору крихкість і хрусткість. Прелюдія до «Дієз мінор», опус 45. А вся шопенівська печаль, існування якої важко поставити під сумнів, це якесь поєднання туги, бездомності, безталання і недуги. Ми не знаємо історії родини Крижижановських. Можливо, туберкульоз забрав багатьох родичів пані Юстини.
Миколай Шопен помер від туберкульозу. Щоправда, від його загострення, але вже на 75-му році життя. Батьки Шопена були довговічні, але цю довговічність успадкувала тільки Ізабела Барцінська. Вона померла у 1881 році. Людвіка лише на кілька років пережила брата, а про долю бідної Емільки ми вже говорили. То був безперечно туберкульоз, та ще в такому ранньому віці. Хвороба ця також дуже рано атакувала й організм Фредерика. Безумовно, досить міцний. Чудові серце і шлунок допомогли Шопенові витримати ряд загострень. Найнебезпечніший був на мальорці. І майже до 40 років без видимої для свого здоров'я шкоди вести жахливий спосіб життя, який прикро вражав Титуса ще в Варшаві, з приводу якого батько слав до Парижа сповнені благань настанови. А йдеться тут про звичку бувати вечорами на прийомах і в гостях, що тягло за собою безсонні або майже безсонні ночі, коли укладався у постіль далеко за північ, і так починаючи мало не з 16 років. Певно, що організм у нього мав би бути міцний, коли вже він витримав те кінське лікування, котре застосовували тоді до туберкульозників. Як відомо, Словацький задля гурту купався в океані за рік до своєї смерті. У своїх недавно знайдених записах на схилі віку Жорж Санд згадує, хто разом з нею купався ранками в Ноані, у, що називається, крижаній воді її домашньої річки Індри, і серед інших називає Шопена, про здоров'я якого вона все ж таки дбала. Бідна Емілія, на нашу думку, загинула просто-напросто від рук лікарів. Ось як описує Шопен її лікування. «У нас вдома хвороба», – читаємо ми в листі до Білоблоцького від 14 березня 1827 року. «Ось уже 4 тижні, як Емілія лежить. У неї кашель, стала харкати кров'ю. Мама перелякалася. Тоді мальч звелів пустити кров. Пустили раз, другий. П'явки без ліку. На рівні пластирі, гірчичники, вовче лико, авантюри, авантюри. Весь цей час вона нічого не їсть. Мимоволі уявляєш собі бліду дівчинку, провідати яку приходить її брат, котрий нагадує їй про веселі комедійки, що їх вони разом створювали і разом розігрували. Схудла так, що й не впізнати її», – додає Фредерік. Якщо дівчинці перехідного віку з явними ознаками туберкульозу неодноразово пускали кров, без кінця ставили п'явки, і в цей час вона нічого не їла, то можна уявити, які штуки витворяли вони з молодим хлопцем. Який же поступ зробила відтоді наука? Взяти хоча б гігієну. Адже і Білоблоцький, і Матушинський, два найсправжнісіньких туберкульозники, жили в пансіонаті Шопенів. Про те, що їхня хвороба заразна, ніхто ж і поняття не мав. Нам дуже хотілося б, щоб Шопен не був хворобливим ні в дитинстві, ні в юності. Ми згодні з тим, що його юнацькі твори перейняті світлом і здоров'ям. Проте на факти не можна не зважати. А на факти, що свідчать про слабке здоров'я Фрицика, ми наштовхуємося в першому ж його листі, що дійшов до нас, написаному до батьків із Соколова, коли Шопену було 14 років. Тоді йшлося про якесь шлункове захворювання. Фрицик просить у батьків дозволу їсти житній хліб, чого не дозволяв йому Жерардо, варшавський лікар. Цікаво, що, як довідуємося з листа, шафарські дівчата вже умовили його їсти той хліб.
здорові не вірять хворим. І в сільському домі Дзивановських, видно, підсміювались над лікарськими приписами. А фраза Шопена, що лікарі, як правило, дозволяють пацієнтам їсти те, що вони самі полюбляють, а звучить як повторення суджень, які він міг почути у Дзивановських. Навряд чи б він мав такий солідний досвід спілкування з лікарями у свої 14 років. Хоча, з іншого боку, турбота, яку він висловлює в цьому самому листі, чи вистачить йому прописаних пілюль до кінця літа, говорить про те, що вже тоді Фрицик був привчений турбуватися про своє здоров'я. Регулярно вживаю пілюлі, щодня, без пропусків, випиваю по пів каравки настойки. Фрукти їм найспіліші і панною Людвікою переглянуті. Цього, напевне, більш ніж достатньо для одного листа, написаного хлопчиком. А з листа Фредерика до Яна Білоблоцького від 12 лютого 1826 року, тобто коли Шопенові не було ще й 16 років, а як звичайно наводиться описання похорону Сташиця, певна річ досить цікавого. Але одразу ж за описанням похорон читаємо таку фразу. «Ти, може, гадаєш, що все, що я отут набалакав, написано за столом? Ні, все це з-під ковдри, з головою стягнутою чепчиком. Я й сам не знаю, чого вона болить у мене ось уже четвертий день. Ставили мені на горло п'явки, оскільки в мене розпухли залози. Наш Ремер, інший уже лікар, каже, що це катаральна афекція». А з точки зору сьогоднішньої діагностики, стан хворого слід було розцінити як серйозний, беручи до уваги підкреслені мною симптоми. Але, незважаючи на це, Фредерик, як він сам пише, з суботи по четвер щовечора до другої не був удома. І тут же подає, бажаючи заспокоїти хворого на туберкульоз друга, але це тому, що на завтра я завжди відсиплявся. Отже, турбота Фредерика про своє здоров'я не завжди допомагала йому зрозуміти, як належить поводитися. З одного боку – пілюлі й настойки, з другого – танці й ігри на карнавалах, що затягувалися далеко за північ. Це, до речі, дозволяє нам зробити висновок, що Фрицик дуже рано став самостійний у тому, що стосувалося його світського життя. Не з батьками ж він щодня проводив час на балах до другої години ночі. Того ж самого року він розбив собі ногу на ковзанці і надовго зліг у постіль. А потім досить таки тривалий час ходив на милицях. А мимоволі пригадується мені хвороба Кароля Шимановського, котрий майже в такому ж віці теж ходив на милицях. Лікарі, на жаль, надто пізно розпізнали у нього ознаки кісткового туберкульозу. Цього ж року пані Шопен з Фредериком та Емілією, їх супроводжувала Людвіка, виїздили на лікування в Душники. У своєму чудовому листі в Душники старий Живний, як ми вже знаємо, пише: «Хотілося б мені поскоріше побачити вас у доброму здоров'ї». Отже, і здоров'ям у Шопена було недобре, коли вже він мусив виїздити на лікування. Бідній Емілії лікування мало пішло на користь. Фрицик же повернувся здоровим. Але того ж року, на другий день листопада, тобто невдовзі після повернення з Душників, Шопен знову пише до Білоблоцького: «Тож знай, життя моє, що я знову не ходжу до ліцею. Адже було б безглуздо щодня обов'язково по 6 годин висиджувати в той час, як німецькі і німецько-польські лікарі мені якомога більше ходити веліли. Всі чаювання, вечірки, бальчики пішли шкереберть. За наказом мальча п'ю рвотну воду та вівсяним відваром тільки й перебиваюся, аки кінь». Німецькі лікарі – то значить у Душниках. Німецько-польські – у Варшаві, Реммер і Мальч.
До лікарів у родині Шопенів удаються часто і користуються послугами багатьох із них. Вівсяним відваром тільки й перебиваюся. Усе зводилося до того, щоб хворий поповнів, завдяки чому зміцнив би й організм. Мальч, знову нове ім'я лікаря, очевидно зауважує схильність Фредерика до туберкульозу, коли вже хоче відгодувати його. Задля того п'є Фредерик у душниках і сироватку, про що пише Шопен у своєму французькому листі до Ельснера. Свіже повітря і сироватка таки допомогли мені. Про надзвичайну його худорлявість у ті роки говорять часто. Одного разу Фрицик порівнює себе із сухорлявим Матушинським, усім відомим туберкульозником. Ми вже знаємо, що співала про нього челядь у шафарнії. Стан здоров'я Шопена мав би бути досить кепським, якщо вже він перестав ходити до ліцею. Уроки Ельснера забирали в нього усього лише 6 годин на тиждень. І тут настає катастрофа – смерть Емілії. Ця втрата повинна була потрясти Фредерика. Напевне ж, він та його родина, стривожившись, стали всерйоз дбати про його здоров'я, стежити за його способом життя. Ми не маємо у своєму розпорядженні докладних матеріалів про життя нашого композитора в період від часу смерті Емілії у квітні 1827 року до його від'їзду в Берлін у вересні наступного року. А це була пора, коли Шопен досяг уже своєї фізичної зрілості. Здоров'я його значно поправилося, і ця тема поки що зникає з його листів. А грізну хворобу замовили. Не забуваймо, що Шопенові було вже тоді 17-18 років. А зважаючи на те, що Шопен дозрівав дуже швидко, слід думати, що на ту пору він був уже людиною остаточно сформованою. Слабкість його здоров'я і турбота про нього поклали помітний карб на його дитинство та юність. І ось ми бачимо його на канікулах у шафарнії. Тут він пише свій «Кур'єр шафарський» і грає на фортепіано. Музика поглинає його цілком. Коли ж він вдається до властивих його вікові розваг, то робить це неохоче і незграбно. Ні про який спорт немає й мови. Характерні його описи верхової їзди, над якою він постійно кипкує, виставляючи себе, вершника, в найнепривабливішому світлі. А з душників він писав, що, мандруючи на навколишніх горах, а він сповзає з них рачки. Забиратися високо йому заборонено. Але ж гори довкола душників – це не Гімалаї. Усе, що вимагало хоч яких-небудь фізичних зусиль, Шопенові в ранню молодість було недоступне. І це, звичайно ж, відбилося на ньому. І ще одне доводиться брати до уваги, коли йдеться про формування психіки Шопена, про його духовне визрівання. Фредерик був вундеркіндом. Мабуть же, можна назвати так дитину, котра у 7 років створює музичну річ, яка потім друкується. Щоправда, цей дитячий твір ще не віщує народження генія, але приносить маленькому Шопенові славу. Перший його публічний виступ відбувся 24 лютого 1818 року, коли йому не було ще й 8 років. Того ж самого року він підносить удовствуючій імператриці Марії Федорівні рукописи своїх щойно скомпонованих полонезів. Легенда про те, що гра маленького Шопена заспокоювала розхитані нерви великого князя Костянтина, певна річ, лише легенда. Але Миколай Шопен у своєму проханні на ім'я Грабовського, міністра релігійних культів і громадської освіти у Варшаві, пише: його імператорська високість, великий князь Костянтин,
радив найласкавіше дозволити, аби не раз у його присутності маленький Шопен міг дати доводи свого зростаючого таланту. Це значить, що Фредерик допевне грав у Бельведері. Дружні стосунки зв'язували його з домом графа де Маріоля, вихователя сина Костянтинового, сина від першого шлюбу, завдяки чому він, мабуть, і познайомився з цим малюком, своїм ровесником. Був він улюбленцем і артистів, а зокрема співачки Каталані, котра подарувала йому золотий годинничок з написом «10-річному Фредерику Шопену». В 11 років він створює полонез «Ля бемоль-мажор», подарований на іменини Живному, а через рік – полонез «Соль дієз мінор» для мадам Дюпон. Звернімо увагу на витончену тональність цих творів. Про надзвичайну дитину почала говорити преса. Незабаром Шопен стає великою славою Варшави. Його рвуть на частини. Він їздить із салона в салон. Стає пестунцем усіляких добрих дам того часу. Його ім'я набуває широкого розголосу. У забавній п'єсці Німцевича «Наші торги» показано саме оцю боротьбу благодійних пань за малого генія, якому, певна річ, зменшують літа, аби зробити його виступ ще ефективнішим. Не один фрицик став тоді жертвою тих громадсько-філантропічних поривів. Дами так само кидаються і на Зіжися Красінського. На 2 роки молодший за Шопена графський синок уславився декламуванням. Доля любить часом аранжувати ось такі романтичні збіги обставин. Хіба ж може бути щось більш романтичне, як ота зустріч на естраді благодійного концерту двох малюків – 8-річного Фредерика Шопена і 6-річного Зигмунта Красінського. На жаль, хроніки умовчують про те, де виступала того вечора дещо старша від них дівчинка Дельфінка Комар, пізніше Дельфіна Потоцька. Може, гралася зі своєю сестричкою Людмилою, а може вже стригла очками в бік якого-небудь ставного лакея чи козака. Мабуть, вона тоді ще не думала, що стане дружиною одного з найбагатших людей в Польщі і музою таких двох митців, як Шопен і Красінський. Що її ім'я красуватиметься над концертом фа-мінор Шопена і вигукуватиметься усіма професорами на кожній лекції про світанок. Нічого нам також не відомо про те, чи зустрічався Шопен з Красінським після того спільного виступу на вечорі в Радзівілівському палаці у Варшаві. Невдовзі перед смертю, а він написав пісню на слова невідомого поета «З гір, де несли ми хрестів важких тягар». Познайомилися вони на порозі свого мистецького життя. І ось таке було їхнє останнє спіткання. А злились воєдино мелодія і слова тих, які крізь ціле своє життя несли важкий тягар любові до загнаної в могилу вітчизни. Немає жодного сумніву в тому, що Шопен був мазунчиком салонів, що не сходив з колін потоцьких, четвертинських, маріолів, що його слухала княгиня Ловіцька і ославлена княгиня Зайончкова. Пестили його магнати, генерали, князі. Рано втягнувся він у чаювання, вечірки, бальчики, які поступово ввійшли у нього в звичку, і без яких він уже не мислив свого існування. Це був наркотик, що, як і кожний наркотик, руйнував його здоров'я. У Варшаві картав його за це Титус, а потім у Парижі вболівав над цим Міцкевич. І Жорж Санд презирливо знизувала плечима на великосвітські звички свого друга. Набув він їх, безперечно, ще у Варшаві.
Вже в дитинстві заворожили його блиск салонного паркету, рясні люстри, шовкові туалети і атласні ручки дам, слуги в лівреях, що розносили ласощі на тацях. А зачарування цим штучним раєм залишилося у нього назавжди. Тогочасна варшавська громада була винятково блискуча. Між 1815 роком, роком обновлення Королівства Польського, як це було виписано на фронтоні Блакитного палацу на Сенаторській, і листопадовим повстанням, Варшава і частина Польщі в московських кордонах переживали період розквіту народжуваного капіталізму і початкової індустріалізації країни. Князь Любецький створював економічну базу для розвитку польської промисловості. Пшениця йшла до Гданська й Одеси. На зернову кризу ще не заповідалося. Польський льон і вовна ще тільки починали свою кар'єру. Для Варшави це були кращі роки в 19 столітті. З провінціального міста, яким була до того часу, вона стала перетворюватися на столицю. Цар Олександр лестив своїй третій після Петербурга і Москви столиці, і, слухаючи в ротонді лютеранського костьолу концерт, грав на Еоло Мелодиконі якийсь польський музика, удавав, що йому скучно. Після концерту він подарував юному виконавцеві, звали його Фредерик Шопен, чудовий перстень, який він зняв із власного пальця. Воістину, монарший жест. І красиво, і дешево. Варшава в ті роки будувалася. Постав новий свят, коратці зводив свої сучасні храми, банкові будинки. Звільнявся від арештувань Великий театр, відкритий через рік після повстання. Аристократія була при владі. Більшість тогочасних міністрів були великі пани, сіятельства, такі як Мостовський, Лущевський, Любецький, масонами, як Станіслав Потоцький. Щоправда, Мостовський у відповіді на клопотання Миколая Шопена про стипендію синові для навчання його за кордоном, заявив, що не може поділяти думку про те, аби громадські кошти марнувалися, а виправлено на призначалися, на заохочування такого роду артистів. Але то вже було в стилі епохи. А дружина цього самого міністра, запевне, радо вітала в пишному палаці Мостовських молодого Шопена. І простягаючи йому у сяйві воскових свічок, навощеного паркету та блискучих ліврей, всипану брильянтами руку для поцілунку, казала: «Ах, як це мило, що ви прийшли! Моя дочка зарезервувала для вас першу мазурку. А по вечері ви імпровізуватимете, правда ж?» І з мистецького боку Варшава, поки вона після повстання знову не занепала до рівня занедбаного провінціального міста, стояла високо. Передусім, мало тут значення її географічне положення. Петербург поступово ставав тією меккою для артистів, де їх очікували скарби Голконди. Принаймні, так уявлялося. А шлях до Петербурга полягав через Варшаву. Видатні віртуози того часу зупиняються у Варшаві і дають тут концерти. Шопен з раннього дитинства міг бувати на цих концертах. Слухав він Паганіні, захоплювався співом Каталані, познайомився з Гумелем. Ці концерти справляли на нього велике враження. Багато чим він зобов'язаний їм. У вир того блискучого життя втягувало Шопена з дитинства. Хворобливий хлопчина, якого шарпали на всі боки дами, а вдома оточували любов'ю батьки і сестри,
міг дуже легко стратити голову і змарнувати життя. Воістину, надзвичайний характер мав цей хлопець, котрому, як зараз кажуть, газована вода не вдарила в голову. Характерна також оповідка про те, як маленький Шопен, повернувшись додому після виступу в одному з аристократичних салонів, куди він ходив у супроводі батька, відзначимо тут таку деталь. Пані Шопен на такі забрання не запрошували. Чоловіка – то інша справа. Кинувся матері на шию і захоплено промовив. «Мамусю, під час концерту всі дивилися на мій новий комірець». Ми не знаємо, наскільки відповідає дійсності цей анекдот. Можливо, це мандрівний дотеп, але ним підкреслювалася надзвичайна скромність молодого митця. Та й справді, подиву гідне те, як ця чудо-дитина зуміла зберегти свій талант, свою працелюбність у тому суєтному світі, як уціліла вона у тих шовкових, але хижих ручках, як вона не піддалася усіляким спокусам чарівних пальців. Що Фредерик хворий і розпещений, виніс із тих часів капризність, на яку скаржиться Жорж Санд, так це й не дивно. За тієї пори свого життя набув він також артистичного й аристократичного замилування до гарних меблів, вишуканої сервіровки, ошатного одягу і звичку зачиняти двері до своєї душі перед носом настирливих нахаб. Польсько-російська мішанина та обставина, що на російській службі було багато німців, прибалтійських баронів та надрейнських забруд, що певну роль відігравали також французькі емігранти, як, наприклад, граф Моріоль, усе це спричинилося до того, що в тому середовищі, де обертався Шопен, панували космополітичні настрої. А загально прийнятою мовою була французька, а лояльність до встановленого порядку – обов'язкова умова. Грошовий патріотизм також. Ця риса була характерна для верхньої, рафінованої верстви варшавської громадськості. Так само і тут таїлась велика небезпека для юного Шопена. Його перші твори, навіть «Рондо а-ля Мазурка» чи варіації на тему опери Моцарта «Дон Жуан», несуть на собі певний карб цього космополітизму. Тут і вплив оточення, і незрілість самого композитора. Що ж то були за сили, які, однак, вибороли нам Шопена і створили з нього великого національного митця? Перш за все, талант, музикальний геній. Усе те, що піднесло його над тим середовищем, у якому він, здавалося, застряг по вуха. Очевидно, допоміг йому в цьому надзвичайний інтелект, вихований на Вольтері, достоту французька ясність погляду, що дозволили йому дуже вчасно оцінити вартість того товариства, в якому він обертався. А також ясно усвідомити, ніби окреслити на снігу контур, яка мета його мистецтва та яке його життєве призначення. Інтелект, який разом з тим чітко визначив і засоби, до яких він має вдатися, щоб творити національне мистецтво, життєва мудрість, що так рано почала виявлятися у цієї дитини салонів, вірніше, дитини, що пурхала по салонах, замолоду велять йому покладатися лише на себе та на своє фортепіано. Шопен дуже ясно бачить людські характери, безпомилково оцінює вартість кожної людини, з якою йому доводиться зустрічатися. Це допомагає йому уникати помилок, яких не одна дитина, не один юнак припустилися б на його місці.
Це застрахувало його від перетворення на дамського догідника, яким зробився Тальберг, котрий з м'юті попурі робить піано, досягає педаллю, а не рукою. На сорочках у нього брильянтові гудзики. Рано осягнув Фредерік і також істинну ціну великопанської опіки. Коли Антоні Радзівіл запропонував йому оселитися в його берлінському палаці, Фредерік пише своєму повірникові Титусу. Адже були й пропозиції, і тому подібні словечка красиві, потішні, одначе я не бачу в тому ніякої користі. Якби навіть і дійшлося до того, в чому я сумніваюся, бо це вже не одна панська ласка, яку я на рябому коні бачив. Примітка. «На рябому коні бачив» – польський фразеологізм, що вживається на означення «омани» неіснуючих речей. Подібний до українського «казав пан кожух дам», та й слово його тепле. Це ніби резюме 19-річного Шопена з усього свого салонного досвіду. Завдяки своїй надзвичайній індивідуальності він вибирався з тих сітей, в які легко було стратити голову і своє кредо. Але в даному випадку самої індивідуальності мало. Шопен повинен був на когось спиратися. Хтось, видно, керував ним, наставляв його. Хто особисто впливав на Шопена, ми не знаємо. Ким з цього погляду був для нього Титус Войцеховський, найближчий його друг, важко сказати. Так само мало знаємо ми і про Яна Матушинського. Решта тогочасних друзів Шопена нам зовсім невідома. Їх мертві імена і прізвища, які подибуються в листах, нагадують старовинні силуети, що їх витинали з чорного паперу. Рідко можна знайти у них якусь характерну рису, що різнить їх один від одного. Останнім часом поширилась думка, що Шопен обертався у польських революційних колах і навіть брав участь у таємних змовах. Але доказів цього немає. Ми навіть не знаємо, як часто зустрічався він з Мохнацьким, Вітвіцьким та іншими молодими демократами тієї доби. Дарчий напис Вітвіцького Шопену на примірникові сільських пісень, що зберігається в Національній бібліотеці, датований 5 серпня 1830 року. Присвята дуже холодна, без особистого сантименту. Єдиний лист Вітвіцького, надісланий Шопенові з Варшави, також досить офіційний. Написаний, запевне, на прохання Фредерикових батьків, оскільки його завуальованою метою було утримати композитора від повернення до Варшави, де на той час повним ходом йшла підготовка до оборони перед армією Паскевича. Вітвіцький звертається в тому листі до молодшого на 8 років Шопена. «Дорогий пане Фредерику», що зовсім не свідчить про близькі стосунки між молодими людьми. Дружба Вітвіцького з Шопеном починається лише в еміграції, в Парижі. Зовсім інший, досить своєрідний, тон листів і нотаток Вітвіцького, написаних у Парижі, надзвичайно яскраво контрастує з сухим тоном варшавського листа. Про дружбу з Мохнацьким ми також знаємо небагато. Про конфлікт Шопена з ним розповімо далі. Отже, в цьому питанні ми змушені залишатися при домислах і припущеннях. Якщо ж говорити про мистецтво, то тут, певна річ, атмосфера була досить виразна. Що Шопен дуже рано постановив присвятити себе заспівові в дусі національного мистецтва, це також абсолютно ясно. Вирішив він це цілком свідомо. До цього спонукали його внутрішні мотиви,
велика любов до батьківщини та її народу, а також зовнішній натиск. Ми бачили, як вимагав від нього народного мистецтва Ельснер, і як слушно він спостерігав народний ритм навіть у юнацькій музиці Шопена. Стефан Вітвіцький також пише у згаданому листі: «Аби ти тільки постійно мав на увазі національне, національне і ще раз національне». Для письменників пересічних це майже пусте слово, але не для такого таланту, як твій. Існує вітчизняна мелодія, як і вітчизняний клімат. Гори, ліси, води і луки мають свій голос, внутрішній голос батьківщини. Хоч не кожен його чує душею. Ти будь оригінальним, вітчизняним. Може, тебе спочатку і не всі зрозуміють, але витривалість і вироблення власного кшталту на обраному поприщі запевнять тобі ім'я у нащадків. Ці слова – дуже ясний символ, що мав допомогти Шопенові усвідомити національну цінність його мистецтва. Він сприйняв їх цілим серцем, яке зуміло зберегти в чистоті і недоторканості багато почуттів. Але цього ще не досить. Хто у космополітичних салонах навчив Шопена почувати по-польському? Звичайно ж, ті, що за своїм єством протистояли тим салонам. Не буржуа, котрі вважали ті раї за недосяжний взірець. Не міщанство, що жило недоїдками з панського столу. Але передусім люд польський. Люд Варшавської вулиці, з яким Шопен щодня мусив спілкуватися і спілкувався. Не кожний тоді ще їздив власним екіпажем. Про ці контакти з людністю наговорено багато казочок, книжкових і фільмових. Ми не знаємо, які були ці зв'язки, але вони обов'язково мали бути. Про це свідчить кожен такт Шопенової музики, кожен рядок його листів, написаних яскравою, розмовною варшавською говіркою. У польських фільмах, де Шопена водять по трясовинах і луках, у повістях про народні уподобання композитора зайве акцентується на сільських його контактах. Вони безсумнівно існували, і ми вже про це говорили. Але ж більшу частину свого життя на батьківщині Шопен провів у Варшаві. Тут він учився, розважався, фліртував, блукав по місту і дивився, дивився своїми допитливими, мудрими очима. Тут він також слухав і творив таку типово варшавську, радісну, ефірну музику, якою є обидва його фортепіанні концерти. Усі ми знаємо і погоджуємося з тим, що Шопен був демократом. Не на кшталт Жорж Санд, котра вітала б комунізм і поділ землі поза гектарами, що належали до її маєтку Ноан. Був він радше демократом інстинктивним, за звичкою. Де ж перейнявся Фредерик передовими ідеями? Певно ж, не в салоні панни де Моріоль і не в палаці графині Мостовської. Мабуть, тільки на Варшавській вулиці, яка завжди була життям батьківщини, пульсувала кров'ю усієї країни, була головною її артерією. І через те Варшавська вулиця до сьогоднішнього дня любить Шопена і вважає його найвидатнішим своїм композитором. Та ось розбалуваний хлопчик перестає бути дитиною. Залишили ми його схиленим над ліжком помираючої Емільки, а тепер він уже осяяний талантом юнак, автор двох серйозних композицій.
за своїм звичаєм, і надалі так уже було завжди, він жодного слова не залишив нащадкам про болісну втрату. Один тільки раз, ставлячи на листі жалобну дату 10 квітня, згадує річниця смерті Емілії і ставить в кінці цього речення знак оклику. Але можна собі уявити, чим була втрата найменшої дитини в родині Шопенів, де панувала любов. Було це глибоке, величезне потрясіння, яке мусило приспішити і так уже ранню зрілість Фредеріка. До того часу Шопени мешкали у флігелі Казимирівського палацу, тобто там, де зараз університет. Після смерті Емілії вони переїздять на краківське передмістя 5, до правого флігеля палацу Красінських. Мармурова таблиця над вікнами цього помешкання гласить, що звідси виїхав Шопен, залишаючи Варшаву назавжди. Ця таблиця залишилася неушкодженою і після того, як палац було спалено. Її зараз можна побачити на реставрованому будинку. Збереглася картинка Мірошевського, на якій зображено вітальню у помешканні Шопенів. Типовому солідному помешканні тогочасних заможних варшавських міщан. Після закінчення консерваторії Фредерік дістає осібну, ізольовану кімнатку на горі над приміщенням батьків, до якої вели східці з передпокою. В цій кімнатці на дашку і народилися варшавські твори Шопена. Той багаж, з яким він виїхав за кордон. У 1827-28 роках Шопен навчається в консерваторії. До ліцею, як відомо, перестав ходити через погіршення стану здоров'я. Заняття в консерваторії забирало у нього 6 годин на тиждень. То були лише теоретичні курси – лекції Ельснера з контрапункту і вільної композиції. Немає жодних відомостей про те, щоб Шопен брав уроки з фортепіано ще в когось, крім Живного. Старий чех був єдиним вчителем цього знаменитого виконавця і чудового віртуоза. Завжди постає цікаве питання, як грав Шопен, що він умів. З усього того, що він сам писав про гру, що занотував у своїх чорновиках про методу гри на фортепіано, які збирався опрацювати із вправ, що він їх посилав своїй племінничці Людочці Єнджієвич, ми можемо більш-менш уявити собі манеру, яку чи то передав йому Живний, чи то він сам виробив за взірцями тих виконавців, котрих зустрічав у Варшаві. Ми знаємо, що своєю технікою заімпонував йому Паганіні, а незрівнянним Бельканто – Каталані, потім Зонтах. Рівень навчання у консерваторії був, звичайно, не дуже високий. Ну, візьмемо, наприклад, Соліву, старого італійця, котрий був учителем пам'ятних приятелів Шопена, пані Волкової і Гладковської. Ось що, за словами Шопена, сказала їм панна Зонтах, коли вони продемонстрували перед нею своє вміння. Панна Зонтах сказала їм, що голоси у них зірвані, але методу мають гарну. Отож, треба, щоб вони в інший спосіб видобували голос, якщо не хочуть за 2 роки зовсім втратити його. І треба ж було трапитися, щоб цим паннам голос потрібен був саме на 2 роки, аби добре вийти заміж. Цілком імовірно, що більшість учнів цього закладу, який містився на Краківському передмісті, ріг вулиці Маріенштадт, уточнює цю адресу в одному із своїх листів Фредерік, складалися з такого типу напіваматорів. Щодо педагогічної практики самого Ельснера, то на цю тему говорено багато. Вже тогочасні музикальні критики перед від'їздом Шопена з Варшави задумувалися над тим, яка заслуга вчителя
в прекрасній формі учня. Коли на одному з концертів Шопена було виконано симфонію Новаковського, також учня Ельснера, то хтось написав, що, судячи з цієї симфонії, навіть найліпший професор з піску биття не сплете. Звичайно, Шопен володів могутнім творчим потенціалом, але немало дав йому й Ельснер. Учнівських праць Шопена ми не знаємо. Не знаємо і навчальної системи Ельснера, але його висловлювання про музикальну педагогіку надзвичайно влучні. Деякі з них тут уже наводилися. Дивовижно виглядають намагання деяких шопенознавців довести педагогічну неспроможність Ельснера тим, що Шопен погано компонував сонатні алегро. Ніби своєрідне трактування цієї форми Шопеном може пояснюватися тим, що він не довчився. Те, що Шопен надає другій темі, непередбаченої правилами тональності, а в репризі одразу ж переходить до другої теми, оперуючи першою лише в прелюдії, аж ніяк не означає, що він не знав, як звичайно компонується соната. Якщо той, хто пише ці рядки, не будучи професійним музикантом, перш ніж приступити до науки про музикальні форми, добре вже розбирався, в чому полягає конструкція сонатного алегро, лише завдяки тому, що постійно програвав сонати Бетховена, то що вже казати про такого геніального музику, яким був Шопен? Він усе схоплював на льоту. То хіба ж йому не під силу було зрозуміти такої, по суті, простої формули, за якою будується соната? Шопен надавав своїм сонатам, та й не він, зрештою, перший, такої форми, яка йому подобалася. Ельснер тут ні при чому. Шопенів професор відзначився перш за все шанобливим ставленням до індивідуальності митця, з яким мав справу. Він не зумів та й не хотів нав'язувати щось своїм учням. Може, така система була і непридатна по відношенню до таких музикальних ремісників, як Новаковський чи Сікорський, але для Шопена вона виявилася ідеальною. Ельснер мав також дуже слушні новаторські поняття щодо побудови музичного твору і взагалі будь-якої мистецької речі. В музичному організмі, в закінченому творі, він вбачав певну цілість, якої не можна було порушувати в частинах, не порушуючи цілого. Усі достоїнства розуму і педагогіки Ельснера з особливою чіткістю виявилися у відомому випадку з Калькбренером, що стався одразу ж після приїзду Шопена в Париж. Про візит Шопена до Калькбренера ми знаємо лише з листа Фредеріка до Титуса Войцеховського. Лист до батьків, у якому розповідається про цей випадок, на жаль, пропав, але за відповідями батька обох сестер Шопена й Ельснера багато що можна відтворити з нього. А йдеться тут, зокрема, про той момент, коли Калькбреннер, переглянувши партитуру концерту Шопена, порадив йому викреслити один пасаж і тут же подав йому олівець для здійснення цього варварства. Людвіка у своєму листі пише про обурення Ельснера з цього приводу. Його страшенно розгнівали ці, як він сказав, смілість і нахабство – подати олівець для викреслення пасажу, лише проглянувши партитуру, ніколи не чувши концерту в його цілому ефекті з оркестром. Говорить, що якби він порадив тобі, аби при написанні нового концерту ти постарався зробити коротшим алегро, то інша річ. Але наполягати на тому, щоб викреслювати з уже написаного, цього вже подарувати не можна. Він порівняв це з побудованим будинком, коли він стоїть зовсім закінчений, і комусь здається, що одна колона завелика, і він хоче вийняти її, щоб замінити іншою, а вірніше, зруйнувати те, що виглядає гарно.
І тут же додав: «А концерти Калькбреннера недовгі? Хоч і не такі захоплюючі». Схоже на те, що Ельснер, як перед тим і Живний, цілком піддалися надзвичайному чарові свого геніального учня і його музики. Всі висловлювання Ельснера з приводу цього сповнені цілком виправданого ентузіазму і любові до творчості Шопена і дуже влучної оцінки його. Чи те безоглядне захоплення зашкодило педагогічній місії Ельснера, цього ми не знаємо. Але слід думати, що це захоплення скоріше допомагало Фредерікові. Настала нарешті черга на твори Шопена, яких сучасники не зрозуміли. Не могла їх належно зрозуміти варшавська публічка, вихована на італійських пісеньках, аріях і призвичайна до танцювальної популярної музики. Ще наприкінці XVIII століття німецький, а точніше інфлянський мандрівник писав: «Те, що співається в компанії, а потім і танцювати можна, найбільше смакує полякам. Віртуози, котрі до Варшави прибувають, повинні про це пам'ятати, інакше не забезпечать собі доброго прийому». Варшавська публіка складалася, напевне, в більшості своїх з таких слухачів, як той, що після першої частини концерту «Фа мінор» запитав у Шопена: «Що ці люди знаходять у тому вашому алегро?» Тим-то Шопен і писав про цей самий концерт: «Перше алегро, доступне небагатьом, викликало браво, але, як мені здається, тому що треба було дивуватись, яка ж то річ, і для виду вдавати із себе знавців. Епоха вальсів, полонезів, мазурок, що їх і танцювати можна, як на балу Замойських, минула. Наставала епоха композицій, що виходили за межі карнавального варшавського провінціалізму. Хоч балет маркіза де Ківа досі танцює в Парижі обидва концерти Шопена через 125 років після їх створення. У ті роки мало хто з Шопенового оточення розумів його. Хіба що Титус, для якого Фрицек компонував свої перші екзерсиси. Хіба тільки він міг зрозуміти його. Але він сидів, мов Абеляр, на селі. Залишався Ельснер. Після березневого 1830 року концерту Шопена в статті урядової газети підкреслювалося значення цього педагога. Шопен пише: «Але вище в цій же самій статті відзначено, що якби я був у якогось педанта чи потрапив до рук росініста, дурний вираз, то не був би я тим, чим нібито є. Хоч я ще й ніщо, але слушно й те, що якби я не вчився в Ельснера, який умів переконувати мене словами, то, запевне, я вмів би ще менше, ніж сьогодні». Отже, Ельснер не був ні педантом, ні росіністом і вмів переконувати словами Шопена. В цьому його найбільша заслуга.